прочитаю перший віршик, який записаний об'явлення Іоанна, 2 розділ, 17. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І ще читаю одне місце. Отрок Самоїв служив Господу при Ілії. Слово Господнє було рідке в ті дні, і видіння були нечасті. І було в той час, коли Ілій лежав на своєму місці, очі його почали закриватись, він не міг бачити. І світильник Божий ще не погас. І Самоїв лежав в храмі Господньому, де ковчег Божий. І покликав Господь до Самоїла, і він відповів: «Ось я». І побіг до Ілія і сказав: «Ось я, ти звав мене». Але той сказав: «Я не звав тебе, іди назад і лягай». І він пішов, і ліг. І Господь другий раз заговорив до Самоїла, він став і прийшов до Ілія другий раз і сказав: «Ось я, ти звав мене». Але той сказав: «Я не звав тебе, сину мій, піди назад і лягай». Самоїл ще не знав тоді голосу Божого, і ще не відкривалось йому слово Господнє. І позвав Господь до Самоїла ще третій раз. Він став, прийшов до Ілія і сказав: «Ось я, ти звав мене». Тоді зрозумів Ілій, що Господь кличе отрока. І сказав Ілій Самоїлу: «Піди назад і лягай. І коли зовучий позове тебе, ти скажи: говори, Господи, бо слухає раб твій». І пішов Самоїл і ліг на місці своєму. І прийшов Господь і став, і покликав, як той, і другий раз: «Самоїл, Самоїл». І сказав Самоїл: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Брати і сестри, перше місце, яке я прочитав, це написано в об'явленні: хто має вухо, нехай слухає. Свого часу Ісус Христос сказав: мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. Ви знаєте, я не раз зустрічав тих, які сліпі, чи то глухі, вони хочуть чути. Я пам'ятаю, коли ось прийшлось нам з братами проїжджати далеко по Росії, в Іркутську, і там останній раз, коли десь неділь дві чи три там проїжджали, і коли останній раз була молитва і захрещення Духом Святим, зібралось багато людей, і я побачив, як сурдопереклад давали, багато було, десь, може, чоловік 30 тих, які не чули. І коли вони слухали Слово Господнє, як давав я наставлення, вони почали плакати. А потім почав їх Господь хрестити Духом Святим, і я чув, як вони молились на інших мовах, славили Господа. Вони тішилися тим: хто має вухо, нехай чує. Свого часу Ісус Христос сказав: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я хотів вас зібрати, як вочка збирає курчат під крила свої, і ви не захотіли». Брати і сестри, Бог хотів опікуватися євреями, вони не захотіли. Каже, прийшов до своїх, а свої що? Не прийняли. Як важливо сьогодні чути. Ви знаєте, ми дуже багато сьогодні всі чуємо. Це теж признак останнього часу. Христос сказав: почуєте. Ви знаєте, колись такої комунікації не було, як сьогодні. Десь щось сталося в якомусь кінці світу, зразу ж ми його чуємо. Чуєте, комунікація, де б не були зв'язок, а тоді в той час не чули, а то Христос сказав: подивіться, вже за останні часи почуєте. І ми сьогодні дуже багато чуємо, але я прочитав: хто має вухо, то що хай слухає, що Дух говорить церквам. Як важливо сьогодні чути, брати і сестри. Я прочитав другу історію, лежав священник Ілій, але він не чув. Чому він не чув? Бог не раз говорив. І ось там той хлопчик малий був, Бог заговорив до нього: «Самоїл, Самоїл». Він схопився, він навчений був покоратися. Мати маленьким його посвятила, вона випросила у Господа і привела його в храм. І він
був там, і коли почув голос, Самуїл схопився, прибігає, ось я, ти звав мене? Ні, каже, я не звав тебе, йди лягай. І ось другий, третє, він прибігав, і Ілій зрозумів, що його кличе Господь, і каже, коли зовучий тебе позове, скажи, говори, Господи. Брати, сестри, я не раз думаю, чому священники не чули того голосу? Ті, які тримали закон, і на свого часу Ісус Христос їм докорав, а вони навіть обурювалися проти нього. Що? Ми знаємо. Ви знаєте, написано в Божому Слові, що знання робить з людиною? В українському перекладі надуває. Знаєте, хто жаба буває, надувається. Людина надута, вона горда, вона не може вже тоді чути голосу Божого. Я хотів би, щоб сьогодні, як є написано, смиріться під крепку руку. Брати, сестри, давайте ми сьогодні смиримося, щоб нам чути, що Дух говорить церквам. Я пригадую, коли в одному місці, мені Катя, я навіть одного разу колись нагадував, коли в одному місці було оголошено вакантне місце, можна було зайняти, гарно оплачувалося, але потрібний був спеціаліст, хто вміє читати азбуку Морзе. І ось у назначений день на ту співбесіду до того начальника зібралося багато, які хотіли зайняти те місце. І всі чекали, коли ж він покличе. Але всі чули, що подавалися весь час, коли вони там були, подавалися якісь сигнали. Але ніхто на те не реагував. Але ось прийшов один молодий хлопчина, який вмів читати цю азбуку Морзе, зайшов. І він прислухався, і подаються сигнали, хто вміє читати азбуку Морзе, просимо, будь ласка, зніміть ваш верхній одяг і зайдіть на співбесіду. І багато людей чекають, що викличуть, а він швиденько раз зняв себе одяг і перший пішов. Всі обурено дивились, ніяк, ніхто, може навіть хтось так подумав, грубо, нагло пішов, ніхто не викликає. Але весь час поступали сигнали, коли він зайшов туди, і цей начальник зразу сказав, ви займаєте це місце, і вийшов після цього, каже, всіх присутніх, хто ось в цьому залі очікує на співбесіду, прошу залишить, зробить вільним. Вже це місце зайняв ось цей молодий хлопчина, і багато обурено дивилися, казали, як, він останній, ми першими, ми вже декілька годин чекаємо, і ніхто не викликав, каже, слухайте, я весь час подавав сигнали, ви не вмієте читати, ви ніхто не відреагували, ви не прийшли. А цей молодий хлопчина, він почув, він зайняв це місце. Брати, сестри, написано, перші будуть якими? Останніми. Останні першими, він останній, але він почув. Брати, сестри, як важливо в цей останній час чути голос Божий. Алілуя! Що Дух сьогодні говорить церквам, подумай, може ти сьогодні високої думки про себе. Свого часу Ісус Христос сказав до Закея, злазь скоріше, мені сьогодні потрібно бути в тебе в домі. Давайте, брати, сестри, смиримося, щоб сьогодні Ісус зайшов в твій дім, щоб він сьогодні заговорив. Я дивлюся, поступають записки, і ми теж у цій молитві вже просили. Я знаю цю сім'ю, і я навіть її зачитаю, цю записку. Написано, помоліться, будь ласка, за Паламарчук Альону, Сторчина, їй 24 роки, четверо дітей. Найстаршому 5 років, а найменшому 10 місяців. А свічка життя догоряє, хай Бог змилується над нею. І дітьми, щоб не лишились діти сиротами. Брати, сестри, молода, хочеться жити, лейкомія крові, рак. І вони чекають. І той батько просив, хай зразу ж на самому початку помоляться, бо може вже вона до вечора не доживе. Брати, сестри, скільки сьогодні таких вопіють, чекають. Христос, брати, сестри, вчора, сьогодні і повіки той самий. Він ніколи не запізнювався свого часу. Коли Христос прийшов туди в дім, де плакали Марія, Марфа, і навіть багато поприходили сусідів, знайомих, утішали. І коли він прийшов, де похоронили, привели його. І він заплакав, коли подивився, що всі плакали, навіть євреї дивувались, кажуть, дивися, і він плаче. Чуєте, Христос вміє співчувати, він вміє плакати. Він плакав. І сьогодні ми понесемо, брати, сестри, до Господа ці всі нужди. Ми будемо старатися сьогодні нам почути голос Господній, що він хоче сказати. Весь світ сьогодні в тривозі, але важливо, брати, сестри, чути голос Господній.
Як і бурі, що не було, що б сьогодні не говорили, але, брате, сестро, старайся чути, що каже Господь. Якраз цей останній час потрібно почути, що каже Він. Я пригадую, коли один корабель плив по мору, піднявся страшенний шторм, і надії на життя було мало, всі бігали, хтось плакав, кричав, всі ті, хто там пливли, не знали, де і що робити. Але сиділа одна молода дівчина спокійно, і хтось підійшов і каже: «А ти чому така спокійна?» А вона запитала: «А хто за штурвалом корабля?» Їй сказали: «Сам капітан». Вона відповіла: «Це мій тато, я знаю, буде все добре». Брате, сестро, якщо сьогодні в твоєму житті, в твоєму кораблі, за штурвалом твоїм, у твоєму житті є Ісус Христос, знай, ніяка буря не затопить. Свого часу учні кричали: «Рятуй!» Але він тільки піднявся, вітер замовк, море стихло. Чому? Бо там є той, якого все слухає. Схиляємо голови, молимося, брати, сестри. Хай Бог сьогодні говорить до кожного серця.
Ибо милость обновилась этое утро над народом. Многие ждали этого дня, и совершится встреча на сём месте. Я исполню желание сердца, ибо многих настолько сатана обставил обстоятельствами, и нету радости, нету спасения, и нет дальше пути. Есть путь выхода, есть Голгофа, есть кровь завета. Многим как надоела жизнь, не видя цели. О, как нужно, чтобы целеустремленность была в небеса. Мера, она положена для народа моего, и на каждое служение подается свежий елей помазания, подается слово по тому состоянию народа, который приходит на сие место. И как важно приготовить свои сокровищницы, собрать этот хлеб, когда придет день криминосталменное испытание, день осады, чтобы ты мог жить, двигаться этим словом. Не умоляй жертву Голгофы, она сильна и в нынешнее время, когда сегодня Дух Святой навещает народ, когда заставляет остановиться на путях своих и посмотреть на пройденные дороги. В то время идет призыв Господний на труд, на служение. Земля Криминегелфара Глормена, она стонет и качается от беззакония, и нужны труженики под помазанием Духа Божьего. И ныне стоит вопрос, кого послать, кто пойдет, как мало людей, готовых на самопожертву, сказать: Господи, бери, вот я иду на призыв Твой, Гремен Сурбери Глормена, ибо вот будет продлеваться жизнь старцам и старицам, которые плачут и молятся, которые стоят у жертвенника и ждут дня посещения народа моего. Ременту Стубери Глормена, равняйте дороги свои, восстановляйте рожудмей Сугибери Глормена разрушенные жертвенники, дабы сходил огонь небесный, ибо я готов благословлять народ, я говорить готов индивидуально с каждой душою. Не ходите миражами, не ходите сегодня всякими своими мечтаниями, но есть то криминогламена, что дороже всего, ведение Духа Божьего. Ава Отче, время трудно, я Роман устал, берег ломен, народ устал и голодает, и задаются вопросом, что им дать, чем кормить. Кормите той пищею, от которой есть плоды, от которой есть возраст, криминогенсу глормена народ, более прилепляется к басням, поглощают истории, которые сегодня постигают, но есть слово от престола Господня, и когда подается слово, за ним идет и действие Духа Божьего. Ава Отче, и если ты ныне пришел на место сие, жди слова, оно будет дано для сердца твоего. Ава Отче, ибо призыв для язычников приходит к концу, и так важно сегодня поправить светильники, долить елея, не только жить формальностью, ибо кременности береглом и нет живого, внедрают что-нибудь, лишь бы было, лишь бы люди не смеялись. Нет, время плакать, время возвысить голос, дабы была явлена слава Божья в станах народа, дабы Черсиона вышла уславлена дарами, дабы кремен Сурбери Глормена Дух Святой действовал сегодня, ибо многие идут, гремя цепами греховности, которые хотят освобождения, которые дополнят число спасенного народа. И ныне криминостамен Дух Святой обращается: дайте им есть, дайте им пить. Чем напоишь, если колодцы закрыты, если забросаны всяким хламом и камнями? Не будьте ленивы, откопайте колодези, пусть течет вода живая, пусть течет вода, наполняющая долины, пусть видят люди, что ты идешь под знамениями чудес и знамений неба. Гремен Сурбери Глормены, те, которые сегодня в гордости своей напыщенные шагают вершинами, сходите в долины, в долинах благодать, там, где смиренные подается благодать. Кентур май Сурбери Глормена, не время бросать камни, время собирать криминогисту пройды шталмена, ибо тот, кто вселен удержит в руке своей, он пришел на место сие, аминь, он хочет иметь беседу с тобою. И легрубиде стал берегломена, входи в соединение, дабы струны на арфе твоей были натянуты, дабы мелодия неба зазвучала во внутренности твоей, и с этого места ты понес жизнь и жизнь в избытке, аминь. Аллилуйя, лабарада глайде чей год. Sala garabada gal, veli çivere gal.
Господь, слава, слава тобі, Боже! Щось вчора, сьогодні, повіки ти той самий. Ми в молитві йдемо до тебе, ми вже тобі дякуємо, Господи, за цей подарований день, що над нами мирне небо, що ще сьогодні ми маємо спокій і мир від тебе. Слава тобі, Господь! Але ти бачиш, Боже, в чиїх домах сльози, де горе, плач і біль. Ми просимо, Ісус, зайди туди, в той дім, Боже. Ти бачиш і ту сестричку, Господи, ту маму тих чотирьох дітей. Ми молимо тебе, Ісусе, скажи твоє слово в ім'я Ісуса, Раманау де Ребе де Ейде. Алілуя, лаваре калебе ту скобе. Положи твою, Господи, руку, і зціляючи в ім'я Ісуса, Раманалабе. Отче, на тебе, Господи, уповаєм і благаємо, помилуй, Ісус, помилуй, Господи. І всі, хто сьогодні чекає милості, Боже, яви твою ласку і будь ти прославлений. Тобі належить слава. Господи, про все служіння говори, поможи нам чути твій голос, щоб твоє ім'я сьогодні прославилось. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, так і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Господь во всем, волю исполнять лишь Твою, чтобы мне по слову Твоему доказать, что Тебя я, Спаситель, люблю. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, край желанных даров. Голос слышать лишь Твой, научи меня за Тобой идти, край желанный, дорогой. Научи меня в грешном мире жить, чтобы свет Твой сиял во мне, что не может скрыться город большой, стоя на высоком холме. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, край желанный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь Твой. Научи меня за Тобой идти, край желанный. Свою прожить, чтоб в конце услышать ее,
добрый верный раб, скорее войди в радость Господина твоего. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь мой. Научи меня за тобой идти, прожеланный дорогой. Научи меня среди тысячи голос слышать лишь мой. Научи меня за тобой идти, край желанный дорогой. Слава Богу, брати, сестри, що Господь поміг до цього місця, дав нам можливість зібратись разом. Це ранок, Його милість обновилась над нами. Слава Богу! Я читаю Слово Боже. Один вірш тільки прочитаю. Третя книга царств. Перший розділ. 52 вірш. І сказав Соломон: «Если он будет человеком честным, то ни один волос его не упадет на землю. Если же найдется в нем лукавство, то умрет». Я ще раз читаю цей вірш, буде тема проповіді моєї. І сказав Соломон: «Если он будет человеком честным, то ни один волос его не упадет на землю. Если же найдется в нем лукавство, то умрет». Аввакум сказав: «На стражу мою я став, и стоя на башні наблюдав, щоб і узнать, що скаже він мені, і що мені отвечать по жалобі». І я хотів би, щоб кожний із нас став сьогодні на стражу і почули, що хоче сказати Господь. Можливо, це собрання буде необичним, не таким, як завжди буває. Але я вірю, що сьогодні є слово від Господа для кожної душі. І блаженний той, хто почує слово від Бога. Але щоб почути слово від Господа, не потрібно, може, на висоту підняти в своїх очах. Тоді ти не почуєш. Не в гордості, не в надменності, не той, хто багато знає, має велику практику, опіт, але опуститься низько в долину. І я вірю, хто сьогодні змириться, то Господь дасть слово і благословить. Послухаю, що скаже Бог. А Він скаже: «Мир народу моєму, і нехай не впадуть вони знову в безрозсудство». І це є слово від Господа сьогодні. Мир народу моєму. Господь хоче дати мир і явити милость для багатьох душ. Ситуація, яка сталася, я не буду подробно зупинятись. Перша книга, третя книга царств, перший розділ. Удома можете прочитати повністю і вникнути подробно в цей розділ. Там дуже багато можна взяти для себе. Коли Давид постарів, він не міг вже контролювати ситуацію. І в нього був син один. Ну, в нього не один був син, але один син Адонія. Він завів там колесниці, скороходов. І батько ніколи йому не задавав лишніх питань. Батько довіряв своєму сину. І батько ніколи не міг подумати, що син зробить заговор царству проти його. Адонія зібрав своїх сторонників. І на його стороні були високі люди, був воєначальник Іав, був священник Авіафар. Були люди, через яких Бог дарував побіду.
Але десь, я не буду на цьому зупинятися, це інша тема, десь якась обида, десь щось прошле, від чого люди не звільнилися, і чому вони стали на стороні заговорщику. Візьміть це для себе. Є якась обіда в серці. Може, роками воно шточить, воно десь осталося, осадок. І якщо ми від цього не звільнимося, ми можемо стати на стороні заговорщику. І так сталося в цьому царстві. Він зробив пир, зібрав сторонників і об'являє себе царем. Не запрошені були люди, які стояли на стражі, священник Садок, пророк Нахван, Ванея. І коли вони узнали, що відбувається, вони моментально правильно зреагували. Вони зуміли спасти ситуацію. І Нахван призиває жінку Давіда, маму Соломона, і каже: ти чула, що відбувається? І каже: біжи скоріше, іди, каже, спасай життя свою і сина твого, ми знаходимося в великій опасності. І благодаря тому, що ці Божі люди стали на стражу, об'єдинилися, заговор був розрушений. Якби ви знали, скільки сьогодні є заговорів, які великі замисли йде проти Божого народу. І я просив би сьогодні народ Божий, чи які стоять, коли Бог кого призвав, хто має страх Божий, ми маємо об'єднати сьогодні. Ми виграємо, коли будемо разом. Коли ми станемо пролови, коли ми об'єднимося. Диявол сьогодні робить великий заговор проти народа, проти сімей сьогодні, проти церквей, щоб руйнувати. Він піднімає бунт. Піднімає бунт наших дома, наших сім'ях, наших церквях. Але я призиваю сьогодні Божих людей, помазаників, які сьогодні мають Божий страх. Ми маємо стати на стражу. Моментально зреагувати. Ми не можемо спати, ми не можемо ховатися. Чи може, каже, втікати такий чоловік? Брати, сестри, і коли це було повідомлено Давіду, хоча Давід був вже старий, в преклонних роках, він моментально зреагував теж, дає указання Нахвану помазати Соломона на царя. Він був назначений. Він мав був прийняти царство. І це був промисел Божий. Це був промисел Божий. Але диявол хотів зруйнувати. І в нього була своя ціль і своя програма. І коли це сталося, затрубила труба. Всі ці, що були в домі Адоні, вони почули звук труби. Вони сильно насторожили. Що за звук? Звичайно, вони розуміли звук і могли розлічати звуки труб, правда? І в той момент заходить син священника Єфара. Він каже: ти є чесний чоловік. Скажи, що відбувається? І той повідомляє, що Соломон помазаний на царство. І всі поперелякувалися, і хто куди. Хто куди? Розбіглися. І Адонія біжить до жертвенника, переляканий, повідомляє Соломону, що Адонія там, боїться. І Соломон каже: скажіть йому, якщо він буде чоловіком чесним, то ні один волос не впаде, але якщо знайдеться в ньому лукавство, то він помре. Це слово я хотів би, щоб ви запам'ятали, брати, сестри. Був момент, коли Бог нас помилував. Алілуя! Ми достойні були смерті. Ми повинні нести наказання за свої гріхи.
Але Бог явив милості, помилував. І він сказав: скажи, син мій і донька моя, будь чесний і живи свято. Якщо він буде чоловіком чесним, то ні один волос не впаде. Є Божа милость, буде над тобою і над домом твоїм. І Боже обетування є над дітьми його. А якщо найдеться лукавство, то він помре. Ви знаєте, була велика милость, даний шанс для Адонії, шанс для покаяння, для зміни. Він повинен був померти за цей бунт, наказаний, але помилуваний був, так як ми всі були помиловані. Але не захотів далі жити чесно і справедливо. І прийшов момент, і те лукавство, яке було в ньому, воно почало знову проявлятись, бо не звільнився чоловік, правда? І він знову підходить з такої з дальньої сторони, просить Версавію, каже: ти там ближче біля царя, іди до сина свого, він царем, і попроси, хай він дасть Авісагу, сономитянку, мені за жінку. Помните, хто читає Біблію, це була молода дівчина, яка була в царстві Давіда, вона прислуговувала там. І він скористався таким методом проникнути царство. І Соломон, мудрий чоловік, він зразу моментально зреагував. І каже: чому ти просиш йому Авісагу? То проси йому, каже, і царство зразу. Він каже: повинен померти. Все, рішення є, прийнято. Якщо він буде чоловіком чесним, то ні один волос не впаде. Але якщо знайдеться лукавство, він помре. І сьогодні це є голос Божий до кожного з нас, брати і сестри. Бог знає наше життя. Бог знає, що ми робимо, що ми помишляємо. Бог все знає про нас. І як важливо сьогодні бути чесним в домах наших, з батьками нашими, у церквях наших, браті і сестри. Господь все знає. І я хотів би, щоб це слово сьогодні осталося в нашому серці, щоб ми це запам'ятали. Не бійтесь, Бог не залишить, якщо ти будеш чесним. Якщо ти будеш жити свято, він проведе тебе і благословить. Ти будеш мати Боже благословіння, але не допускай лукавства. Звільняйся, якщо в'єсть, проникла якась думка, якесь лукавство, хитрость, коварство. Сьогодні є час глибокого покаяння, і Бог милостя від тобою. Не йди додому з лукавством, воно проявиться рано чи пізно. Як би ти не ховав його, воно проявиться, і біда піде. Диявол використає, і загинеш ти, твоя сім'я. Бог хоче помилувати сьогодні. Ще один момент, я закінчую. Пам'ятаєте, коли прийшли брати до Йосипа, і вони розказують йому, які вони чесні є. Ми, каже, люди чесними, у нас у батька стільки-то синів, одного, каже, десь не стало. І вони розказують тому, хто все знає, кого вони продавали, над ким здивалися, правда? Ми часто стоїмо перед Богом, а нам: Господи, ти знаєш мене, який я чесний. Як я люблю тебе, Боже, ти знаєш. А Бог же знає, кого ти більше любиш і що ти більше любиш. Ми люди чесні. Десь одного не стало, ми не знаємо, що сталося. Каже, Бог заговорив до Каїна: де твій брат? Каже: а хіба я сторож брату? І багато таких питань можна навести, правда, місць? І Йосип поставив братів такі умови, що вони признали свої нечесності в глибокому розкаянні. Я не хотів би, брати сестри, щоб когось Бог ставив такі умови. І є шанс зупинитись. Бог сьогодні дає шанс для багатьох на цьому місці, я вірю. Почухай, послухай його голос. Відкрий своє серце, не ожесточи. Бог хоче помилувати тебе і благословити. Звільнити від всякого лукавства, від всякого гріха, з яким ти борешся.
але тільки глибоким, щирим покаянням. Бог поступає із чистим чисто, з милостивим милостиво, а з лукавим по лукавству. Тому хай Господь сьогодні явить милість над кожним. Є пропозиція, щоб помолитись. Давайте встанемо, помолимось. Хай Бог дані благословить це собрання. Молимось. І нині готов відкривати тайни народу своєму. Но чтобы принимать эти тайны, нужно поравнять дороги свои. И посему открывай двери сердца, открывай эти ворота, дай место для Духа Святого. И тот, что запрозаны колодцы, тот, что забросано сердце, его нужно освободить. Еще одна установка, дабы перелистать эти листы жизни своей. Ибо многие списывают на недостатки свои, на характер. Но приходит время, когда каждый человек будет испытан этой жизненной пустыней. Итак, ныне ты должен обойти свое поле, посмотреть на него, с чем пристанешь перед лицом. Обхожу станы, обхожу сады свои, осматриваю. И как бы ни был ты в каком-то состоянии, работа Духа Святого продолжается, замена идет. О, в каком состоянии держи тот, что имеешь. Смотри, очень смотри, дабы кто не восхитил венца твоего. Ибо многие остаются и радуются, и в том же положении проходит вся жизнь. А беда вся в том, что человек себя поднимает, надымает, и самоправедность, она украшает его. Но ныне Дух Святой проливает свет на самые больные места. И это только для того, чтобы поравнять дороги твои и вывести на пространные пути. Великая ответственность сегодня лежит на церкви. Народ, ты должен объединиться в молитве, дабы упросить небо. Дабы обилием дождя он благословил землю. Потому что хлебная мера уменьшится, а цены еще будут больше. И если ты не выберешь благословения, то что принесет тебе человек? И ты должен позаботиться о той земле и народе, который окружает тебя. Итак, подними голос, подобно трубе, и не удерживайся, дабы небо ответило и благословило землю. Аминь.
Ми дякуємо тобі, Господь, за твої благословіння, які ти вже посилаєш. Алілуя, слава тобі! Ми дякуємо тобі, що ти прийшов на це місце. І я умоляю тебе надалі благословіться собрання. Дай твоє припоясання для рабов твоїх. І сповни їх силою твоєю. І дай слово твоє і твоє благословіння для цього народу. Хай прийде твоє благословіння до кінця цього собрання. Управляй цим собранням. Слава тобі по віки вічні. Амінь. Нашому Господу. Слава Богу.
Дорогі брати і сестри, для продовження нашого зібрання читаю книгу пророка Ісаїї, 55 розділ, 6 вірш. Говорить так: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». І якби я задав запитання всім присутнім, чому ми прийшли на це місце, то я майже на 100% впевнений, що відповіли б: прийшли шукати Господа, зближатися з Його святим лицем. Але, дорогі брати і сестри, запам'ятаймо це, що Господь свого часу знайшов нас. Слава Господу! Алілуя Йому! Знайшов нас! Ми десь ходили на тих дорогах якихось, в тому бруді, а Господь вибрав нас і поставив наші ноги на дорогу спасіння. Дорогі брати і сестри, мене Господь, як брат казав, дуже чудно вів. Дуже чудно вів. Але привів Він мене не з якихось поганих звичок, не з чогось іншого, а з релігії. Дорогі і улюблені мої брати і сестри, Церква Христова, я хочу дати пояснення, що між вірою і релігією є велика різниця. Що таке віра? Ну, найперше, віра жива. Це коли людина читає Слово Боже, перебуває в ньому, живе ним, виконує настанови Господні, служить Господу, відчуває Його всім серцем і душею своєю. А релігія – це є мертве, формальне виконання якихось обрядів. Хтось так сказав, хтось підказав, а хтось навчив. І людина не має живого спілкування з Господом. І повірте мені, дорогі брати і сестри, це дуже страшно. Я був православним священником. Православним священником з усіма достоїнствами. Ну, але я так буду казати спочатку, як що було. Народився і проживаю, є таке село Бистровиця, це Горохівський район, Волинська область. І з малих літ в мене сім'я невіруюча, бабця ходила в православний храм. Була така ревна православна християнка. І мене ще маленьким водила за собою в церкву. Ну, мені там в церкві подобалося. Атмосфера храму, акустика, архітектура, роль священника в церкві. І я вже так привик жити тим життям. Але все одно хотілося шукати Бога. Хотілося відчувати Його. І коли мені виповнилася певна кількість років, я закінчив школу, то з вибором професії не вагався. Вирішив, що стану православним священником. І мені до рук потрапляє газета така, в якій було сказано, що Волинська духовна семінарія приймає абітурієнтів на навчання. Там було написано, які документи треба підготувати, що потрібно. І ми так з мамою двох поїхали. Коли ми приїхали туди в семінарію в той назначений день, то дізналися, що формують одну групу на курс в кількості 30 чоловік. А бажаючих поступити з різних областей поприїжджали десь, напевно, чоловік 100. Ну, і я так собі думаю, точно не поступлю. Я приїхав без всяких преференцій, без всяких рекомендацій. Але коли я здав екзамени, то був дуже здивований,
коли побачив своє прізвище в числі тих, які були зараховані на перший курс семінарії. І так почалося моє навчання. Що таке духовна семінарія? Духовна семінарія – це заклад закритого типу, який готує священнослужителів для православної церкви. Чому закритого типу? Тому що нема вільного виходу в місто. Туди не можуть зайти ніякі люди, є гуртожиток, є аудиторії, в яких займаються, і є нарешті собор, в якому там проходять практику або служать. Дорогі мої брати і сестри, любі друзі, коли почалося моє навчання, я звернув увагу на те, що там не було такого предмету, або науки, або дисципліни, як хочете називайте, яка би глибоко вивчала Слово Боже. Був предмет «Загальна біблійна історія», яка дуже поверхово охоплювала деякі події з Біблії. Скільки малих пророків, скільки великих пророків, скільки книг є в Біблії. І мене це здивувало і насторожило. Ще в дитинстві я мав таку властивість, слабкий імунітет, і часто хворів застудними захворюваннями. І коли я лежав в ліжку, то перша книга, яку я тримав в руках і читав, це була дитяча Біблія. І я трошки орієнтувався в подіях. Ну, але в семінарії було безліч інших предметів, які треба було вчити. І особливого значення тому, що там не було предмету, який би докладно вивчав Слово Боже, я не надав. Коли я вже закінчив навчання, це вже пройшли роки, мене визивають до владики і кажуть мені, будемо, каже, вас рукополагати в священники. Ну, кажу, якщо я достойний кандидат, то рукополагайте. Руку положили. І поставили мене в Луцьк, в собор. Свято-Троїцький кафедральний собор, це там в центрі. Коли я вже став повноправним священником, в мене вже був доступ до всіх книг, які там були в соборі. І першу книгу, яку я взяв до рук, це була Біблія. У мене, дорогі брати і сестри, одного разу така була історія. Лежу на ліжку в гуртожитку, взяв в руки Біблію, і не було у мене такого бажання або цілі, щоб щось там за порядком читати. Просто так гортаю. Просто гортаю так. І натрапив на одне місце. Коли Ісус був Марти і Марії, це Євангеліє від Луки, 10 розділ, там з 38-го вірша. Я всього зачитувати не буду. 41-й стішок зачитаю. 41-й, 42-й. Господь же промовив їй у відповідь. Марто, Марто, турбуйся і журися ти про багато чого, а потрібне одне. Марія ж обрала найкращу частку, яка не відбереться від неї. Дорогі і любі мої брати і сестри, коли я це прочитав, мене як блискавкою пронизує думка, а яка ж моя частка в цьому житті? Яка ж моя частка в цьому житті? І я почав читати Біблію. Як священник, в силу того, що мене навчили, і в силу тих інструкцій, які в нас були, я, здавалося, роблю все правильно. Коли відкриваю Біблію, бачу, що не так. Але я твердо знав і був переконаний, що Біблія – це є конституція неба. Амінь? І так, як є конституція нашої держави України, і всі закони, які приймаються або ухвалюються, не повинні суперечити Конституції, так само те, що є в церквах,
воно не повинно суперечити стандартам євангельської науки. А тут явні протиріччя. Я хочу трошечки прооперувати фактами. Не хочу бути голослівним. Дорогі брати і сестри, я не хочу когось критикувати або ображати. Але говорити правду ми зобов'язані, бо ми є діти Божі. Слава йому. Слава Господу. Ну що ж там не так? Обряди. Відносно хрещення, ми всі знаємо. Спочатку навчи, а потім охрести. Навчити спочатку треба, а потім охрестити. А хрестять немовлят, які несвідомі. Друге. Обвішують іконами. Малюють як попало. Кому як хочеться. Друга заповідь що говорить? Не роби собі куміра. Наш Господь такий добрий, що Він дав нам дозвіл звертатися до Нього напряму. Слава Господу! Третє. Відносно поховання померлих. Людина не розкаяна. Все життя вела себе всупереч християнським нормам. Везуть в церкву, співають зі святими у покой, ложать того вінчика на груди, той пропуск в Царство Небесне, як вони думають, і вже хорошо. Четверте. Дев'ятини сороковини. Що таке дев'ятини згідно вчення православної церкви? Це коли душа 9 днів ходить по тому місці, ходить по хаті, де жила людина. 40 днів – це коли душа ходить по тих місцях, де ходила живучи людина. І як один брат казав, мені так запам'яталося, каже, якщо в бар людина ходила все життя, значить і там душа по барі ходить 40 днів. Це доходить до абсурду. Дорогі брати і сестри, чи може жива людина допомогти живій? Може. Позичити гроші, підвести машину і встроїти на роботу. А чи може мертва людина допомогти живій? О, ні. А шанують мощі. Тобто тих людей, які давно померли, вони лежать в таких гробницях, саркофагах, як правило, вічко, тобто верхня частина, воно шкляне, і там лежить і дивляться. За Діву Марію написано, сказала Діва Марія, і мене заблаженну матимуть. Але, дорогі брати і сестри, слово «блаженна» означає «щаслива». І ми, як віруючі люди, не заперечуємо, що вона щаслива. Вона щаслива, бо вона породила нам Господа нашого Ісуса Христа, якому слава по всі віки. Але вона не може нічого нам зробити, не може нам помогти ні в чому. Вона зробила хорошу справу на землі, але вона свій вінець вже одержала. Так само, як ті всякі звані святі. Канонізовують, тобто причислюють до лику святих, кого попало. Навіть така інформація, що царя Миколу II причислили до лику святих, який мав в народі кличку таку «Кривавий», бо він багато проляв крові людської. То вже святий він. Вже його возять по Росії, там по певних областях, і поклоняються йому. Написано: не називайте нікого отцями. А я був отець Віталій. Отець Віталій був. А написано: не називайте нікого отцями. І якщо читати і досліджувати Біблію, то можна таких протиріч знайти дуже багато. Дуже багато.
Я знову вернувся до дев'ятин сороковин. Кажуть, треба молитися за душу. Молитися за душу. Але, дорогі брати і сестри, давайте пригадаємо притчу про багача і Лазаря. Коли помер багач, куди він потрапив? Так, правильно. Коли помер Лазар на лоно Авраама, я так розумію, в рай. І ніде не написано, що їхні душі там блукали 9, 40 або рік. І що хтось ще може там відмолити, щось зробити. Людина, яка не примирена з Богом, її вже ніхто і нічого не відмолить. Це є істина. Амінь. І так написано в Слові Божому. І коли я почав служити в соборі, почав це читати, мені почало дуже недобре робитися. Думаю, Господи, як же ж так? Я роблю, служу, хороню, вінчаю, відкриваю Біблію і бачу, що я роблю неправильно. Думаю, Господи, дай мені таку людину, яка досконало знає Біблію і може мені дещо розповісти. Але що я роблю? Я беру Біблію і йду до старших священників, які прослужили, хтось 10 років, хтось 20. Ну, кажу, дивіться, ми робимо так, а в Біблії пише так. Знаєте, що вони мені сказали? А ти не читай. А ти не читай. Нащо воно тобі? Роботу робиш, гроші получаєш. Ну, нащо тобі читати? Але слава Богу, що ця відповідь мене не задовольнила. Я почав копати, шукати, досліджувати, просив, Господи, відкрийся мені. Відкрийся мені, Господи. Покажи, де правда. Покажи, де ти є. І перед Пасхою мій духовний стан був на нулю. Я вже навіть робити нічого не міг. Мені вже не хотілося нічого. Бо бачу, що я не примирений з Богом. Що я йду проти Бога. Але Господь мені дає на розум. Я пригадав, що в школі в нас було двоє дівчаток. Не на рік, менші. Вони чимось особливим відрізнялися від всіх учнів. Ну, найперше тим, що не брали там участі в тому, як там учні бігають, щось там таке. Завжди в спідничках, такі толерантні, культурні, віруючі. З віруючої сім'ї, з п'ятидесятників. І я пригадав, що одна з них вийшла заміж, і я так трошки на будівництві підробляв в свій час. І я мав мобільний номер до її чоловіка, він теж віруючий. Я телефоную до нього, кажу, приїдь, забери мене на зібрання. Я хочу побачити або послухати. Бо в мене була така інформація, що в зібраннях п'ятидесятників і не тільки розбирають Слово Боже. Я цьому не вірив, але думаю, хоч переконаюся, чи це так. Він приїхав, забрав мене на святкове богослужіння. Сиджу так на балконі, з лівої сторони, якби так, як стою я до вас. І коли я почув проповіді братів, коли заспівали пісні, коли заспівали «Христос воскрес», мене, мою душу переповнює таке відчуття, ніби я потрапив в свій дім. Слава Господу! Ніби десь далеко ходив якимись шляхами, якимись кругами, якимось терням, і прийшов в свій дім, як блудний син. І ті 3 години святкового зібрання для мене пройшли як одна хвилина. Як одна хвилина. Вже брати встають, отче наш говорити, а я ще сиджу з відкритим ротом. Мені ще хочеться слухати. Після цього тесть того Богдана, про якого я говорив, який забрав мене на зібрання, він деяконом у нас в Горохові в церкві,
забрав мене до себе на обід, і ми вже так говорили по Біблії до самого вечора. І я відчував невимовне щастя, невимовне наповнення. Слава Господу! Дорогі брати і сестри, і після того я почав відвідувати зібрання п'ятидесятників. Від того почав відвідувати зібрання п'ятидесятників. Кожну неділю, коли служба, сидів, слухав, запитував. І одного разу сиджу в зібранні, і брат, який закінчував зібрання, призвав до покаяння, каже, хто хоче покаятися і служити Господу, в мене чомусь не було такої цілі вставати. Але мене наповняє така сила, що я сам не щувся, як встаю, піднімаю руку, кажу, помоліться за мене, я хочу служити Господу. Церква помолилася, заспівали псалом, і так я почав ходити в зібрання. Пройшло ще трошки часу, наші члени церкви приймали водне хрещення, і я сподобався його прийняти, за що слава Господу, і тепер являюся членом Горохівської церкви. Але це покаяння мені далося нелегко. Була дуже велика внутрішня боротьба всередині мене. Хотів стати священником. Робота, ну, наробитися не треба. Це не стройка. Наробитися не треба. Гроші є. Добивався. Платив гроші, щоб навчили. Отримав сан. А тут Христос стукає в серце і кличе, що прийди до мене, мені служи, бо не тому служиш, не тому служиш. Велика внутрішня боротьба була в моєму серці, боротьба добра і зла. Але Господь милосердний допоміг мені вистояти, слава Господу, і добро перемогло зло, і зараз я являюся членом Горохівської церкви. Маю служіння проповідника. Дорогі брати і сестри, велика радість в моєму серці, що я сьогодні можу бути тут, на цьому воістину благословенному місці, де є Дух Святий. Фараманаудеш. Слава Господу! Де є Дух Святий, де ми молимося. Слава Господу, що Він мене привів на це місце. А після того почалося з боку мого начальства. Я не буду подробно розказувати, що робилося, в принципі, і нема що розказувати. Але коли мені прийшла бумага, що ти позбавлений сану за зв'язок з сектантами, то в мене не було відчуття, ніби я щось втратив. Бігав за тим саном. Хотів стати священником, втратив, а відчуття, що втратив, нема. А таке відчуття, ніби щось набув. Який великий Бог, як Він компенсовує. Вдячний Богу, що мама підтримала мене. На превеликий жаль, дорогі брати і сестри, дружина не зрозуміла. Ворог підійшов, десь не пободрствувала. І сказала, я, каже, виходила заміж за священника, а не за штунду. І пішла жити до своїх батьків. Але я впевнений, що Господь зробить свою роботу і поставить її в такі умови, що вона зрозуміє свою помилку і ще вернеться. Дорогі брати і сестри, велика радість сьогодні на цьому місці, що ми так зібралися і можемо помолитися нашому Господу. Слава Йому! І так Господь кожного веде своєю дорогою. І ви знаєте, недаремно я вчився в тій семінарії. Недаремно пройшли ті роки. Тому що я знаю внутрішнє життя православної церкви. І я напряму можу спілкуватися з тими священниками і їм говорити правду Господню. Хай Господь благословить в цьому. Є певні напрацювання.
Щодо священників тих всіх моїх знайомих, які в мене були, я їх можу поділити на три категорії. Одні відреклися від мене, сказали, ми не знаємо такого. Другі, ті анафеми ще в своїх церквах проголошували. Але є третя категорія священників, яка мене особливо тішить. Це, як правило, молоді перспективні священники, які читають Слово Боже, які його правильно розуміють, але в силу певних обставин нічого не хочуть міняти в своєму житті. В когось діти, в когось прибуткова парафія, але і я молюся за них, і ви моліться, щоб Господь їх призвав, щоб вони зрозуміли хибність свого шляху. І я хочу зачитати ще одне місце зі Слова Божого. Євангелію від Івана, 15 розділ, з 18 вірша. Написано так. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви з освіту були, то своє світ любив би. А що ви не з освіту, але я вас з освіту обрав, тому й світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав. Раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберегали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то тепер не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не вчинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане – мене безпідставно зненавиділи. А коли втішитель прибуде, що його від духа я пошлю вам, той дух правди, що походить від отця, він засвідчить про мене, та засвідчте і ви, бо ви від початку зо мною. Тому, коли нас світ ненавидить, обзиває, не дивуймося, тому що Ісуса Христа, він обзивав перше. Поруганий, опльований, побичований, принижений і нарешті розп'ятий на хресті. За тебе і за мене. Слава йому. За тебе і за мене розп'ятий, пролив свою дорогоцінну кров. Тому не біймося, дорогі брати і сестри. Якщо Бог з нами, то хто проти нас? Мені теж погрожували. Що? Позориш православну церкву, куди пішов, кажу, я вас не боюся. Один священник, маючи великого Христа на грудях, каже до мене, ти того, о, каже, Христа боїся. Ні, я кажу, боюся того, що там. А того, кажу, я не боюся. Кажуть, ти Христа поміняв. Так, брати і сестри, я поміняв Христа. Дерев'яного на живого. Слава Господу. Ми на ворожій території. Цей світ не наш. Тут панує князь світу цього. А ми діти Божі. А ми діти Божі, дорогі брати і сестри. Наша батьківщина там. З нашим Творцем. О, Господь! З нашим Творцем. Але написано, як слово моє зберігали, так берегтимуть і ваше. Це означає, що ми повинні говорити, свідчити, проповідувати кожен брат, кожна сестра, щоб щораз більше і більше людей спасалося. Згідно вчення православної церкви, священник є посередник між Богом і людьми, але ми маємо могутнього посередника, ім'я йому Ісус Христос. І йому вся слава навіки. Амінь. Дорогі брати і сестри, моє серце турбує Дух Святий, щоб ми звершили молитву, щоб ще багато людей прийшло до покаяння, і навіть багато тих, які ходять в ризах. Давайте помолимось. Віталій, ти не шкодуєш, що вже отцем тебе не називають? Не шкодую. Не шкодую. Я радий. Господь поміняв, дав
і хрестив його Духом Святим, дав Духа Святого, слава Богу, за знакою інших мов. Молимося, як брат просив, за тих, що і в ризах, що Господь дав покаяння, і за його дружину помолимося. Молимося, хай Бог благословить. Вічний і праведний Господи, перед святим лицем Твоїм у підніжжя ніг Твоїх ми зібралися сьогодні. І дякуємо, Господь, Тобі за все. Найперше за те, що Ти нас спас, що Ти обмив нас своєю дорогоцінною кров'ю. Спас нас, Господь, і зріднив. З'єднав нас, Господь, зробив братами і сестрами, спадкоємцями Царства Божого. Алілуя, фараманау де шерпере беребедейсен. Благословенний Господь, слава Тобі, Ісус, дорогий, благословенний. Ми Тобі дякуємо за все, Господь. Я Тебе прошу в ім'я Ісуса Христа, Господь, щоби люди, які ще Тебе не знали, не пізнали, потоками йшли в правдиву церкву. В правдиву церкву. Не, та, не в ту, Господь, яка блистить куполами, де нема Бога, де обрядовість панує, де обряди витісняють Слово Боже, Господь, а в істинну церкву до живого Бога. Хвала Тобі, Господь. Я Тебе прошу, Господь, в ім'я Ісуса Христа, розірви ті цепи релігії, ті лабіринти, Господь. Покажи їм, Господь, людям, щоби вони пізнали правду Твою. Благослови нас, Господь, і надальше. Благослови нас, Господь, в цьому служінні. Благослови, Господь, братські уста, які будуть говорити Слово Твоє. Дай нам, Господь, чисте і смиренне серце, щоби ми, як той олень прагнений в степу, Господь, щоби ми сприймали Слово Боже, розуміли його. Будь, Господь, з нами і надалі. Благослови кожного брата і кожну сестру, хто знаходиться на цьому місці і хто з певних причин не зміг сьогодні сюди, Господь, приїхати або прийти. Благослови, Господь, усіх. І будь, Господь, з нами завжди. І будь прославлений в нашому житті, як Отець, Син і Дух Святий. По віки. Амінь. Отче мій, я від тебе пішов, в цьому світі знайшов тільки гріх та обман. А тепер я до тебе йду, ти прости всю вину, дай свою. Ласкавий, простий, за тобою іти, обіцяю.
лиш в оселях твоїх вічний спокій знайду. Прийде день, я до неї. Niech będzie świętemu żywemu Bogu. Ja bardzo raduję się, że mogę być dzisiejszego dnia na tym miejscu. Ja się nie raduję, że mogę być na całym miejscu. Dzisiaj tutaj jest dosyć dużo ludzi. Tutaj jest nie dużo bardzo ludzi. Ale ja najbardziej cieszę się z tego, że obecny tutaj jest nasz Pan Jezus Chrystus. Ale najbliższe raduję to, że tutaj jest obecny nasz Pan Jezus Chrystus. Że On jest żywy. Czy nie żywy? I my możemy dzisiaj słyszeć świadectwa. I my сьогодні можемо чути свідчення. Як Бог змінює життя людей. Як Бог змінює життя людей. Як можна мати радість від Бога. Як можна мати радість від Бога. І я хочу сказати, що ми тут не випадком єстеśmy на тим місці. Я хочу сказати, що ми тут не випадково є на цьому місці. Але то Бог зібрав нас всіх на тим місці. Але це Бог зібрав нас на це місце. І як дійсно було вже сповідане через Духа Святого. Як сьогодні було вже сказано через Духа Святого. Аби щось до кожного віддільно з нас powiedzieć. Аби щось до кожного з нас сказати. Dziś Bóg ma taki cel, aby powiedzieć do nas jakieś słowo. Сьогодні Бог має ціль, аби сказати до кожного якесь слово. Я вспоминаю одно таке свідчення, яке слышав. Я пригадую одне свідчення, яке я чув. Одного місіонера, який був в Африці. Одного місіонера, який був в Африці. І коли він там був в тій Африці, то умерла йому жона, всі діти. І коли він був в тій Африці, то померла йому жінка, діти. І була така ситуація, що він по вілу латах вracав з Африки до Станів, бо він мешкав в Станах Зєдночених. І була така ситуація, що він по багатьох роках вертався до Америки, бо він там жив. І побачив, що коли на тим статку вracав, що тільки одна така старша бабця прийшла його привітати. І коли побачив, що коли він приїхав на цьому кораблі, що прийшла тільки одна така старша бабця його привітати. А з ним там ще їхало в тим статку вілу славних людей. Але з ним ще їхало багато таких славних людей. І тих людей так група людей направду вітала. І тих людей так багато людей вітало. І віче, він задав таке питання, мові, пане, за тиле лат праці для тебе то всього? Він говорить, Господи, за стільки років праці для тебе то все? Мові, моя жона умерла, мої діти умерли там, то всього? Він говорить, моя жінка померла, мої діти померли, Господи, це все? А Бог му мові, ти ще додому не вручилиш. А Господь говорить, ти ще не вернувся додому. Браття і сестри, ми ще додому не вручилишми. Браття і сестри, ми ще не повернулися додому. Але там наш дом на небесах. Але там наш дом на небесах. І ми тут зв'ястуємо слово. І ми тут звіщаємо слово. Dlatego, що віра приходить зі слухання. Тому що віра приходить від слухання. І ми хочемо гласити слово, аби наша віра тут, як єстеśmy, аби вона зростала. І ми хочемо слухати слово, аби віра наша на цьому місці в нас зростала. Я вспоминав, коли Петро, він прийшов до Корнеліуса. Я пригадую, коли Петро прийшов до Корнеля, до Корнелія. І коли він гласив там слово. І коли він проповідував там слово? Он ще не закінчив гласити. Він ще не кінчив проповідувати. А там обецність Божа була? А там присутність Божа вже була. І Бог
хрестив Духом Святим. І Бог хрестив Духом Святим. І як це поїдеть, коли прочитали то перший раз? Я хочу сказати, коли я прочитав це перший раз, то мені дуже щільно доткнуло те слово. То мене дуже сильно торкнулося це слово. І я застановив, що для чого так сталося? Я роздумав, чому так сталося? А для того так сталося, що ще перед тим, як Петр там прийшов. А того, що сталося, що ще до того, як Петро туди прийшов, то там прийшов ангел і приготував дорогу. Того, що туди прийшов ангел і приготував дорогу. І я вірю, що на тим місці вже ангел приготував дорогу. І я вірю, що на цьому місці ангел вже приготував дорогу. І вже було повідомлене слово. І вже було сказане слово. Що Бог хоче мовити до кожного з нас особливо. Що Бог хоче говорити до кожного з нас окремо. І я вірю, що ми єстишми на тим місці, аби Бог зміцняв нас. І я знаю, що ми є на сьогодні на цьому місці, аби Бог зміцняв нас. Аби благословив. Аби благословляв. Я хочу прочитати з двох місць слова Божого. Я хочу прочитати з двох місць слова Божого. Перше місце слова Божого то буде Книга Мойжешова, 26 розділ. Перша книга це буде Книга Буття, 26 розділ. І версет 2 і 3. Другий, третій вірш. І тут тутай написано: «Втеди указав му ще пан і рек: Не ходь до Єгипту, але мешкай в краю, о котрим чи повім. Мешкай яко гость в тим краю, а я бенде з тобом і бенде чи благославив». І з'явився йому Господь і сказав: «Не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі. Оселися хвилею в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю». І ще 18 версет. І ще 18 вірш. Ізаак откопав студнє, викопане в часах Абрахама, ойця його, яке філістимі засипали по смерті Абрахама, і надав їм те саме назви, яке надав їм ойчець його. І знову Ісаак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, і позатикали були їх філістимляни на по Авраамовій смерті. І він називав їх іменем, як імення, що батько був їм назвав. І ще друге місце Слова Божого. І ще друге місце Слова Божого. Перша книга Самуїла. Перша книга Самуїла. Версет 6 і 7 і 13. 16 глава, 6, 7 вірш і 13. А коли прийшли, побачив Еліаба і помислав: «Запевне той є помазанцем Пана». Але Пан рекв до Самуела: «Не патч на його вигляд і на його високий зрост. Не вважам го за годного, албовім Бог не патчи на то, на що патчи чоловік. Чоловік патчи на то, що перед очима, але Пан патчи на серце». І верset 13. Втеди взяв Самуел рук з олеєм і намащив го в гроні його браті, і від того дня Дух Панський спочив на Давиді і позостав на нім надал. Самуел заж повстав і пішов до Рами, до того місця. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліава, та й сказав: «Справді перед Богом помазанець його». Та й Господь сказав Самуїлу: «Не дивись на обличчя його та на високий зрост його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не на те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». І 13-й. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його, і Дух Господній злину на Давида, і був на ньому від того дня й далі. А Самуїл устав і пішов до Рами. Юж дійшли на початку набожанства. Вже тут сьогодні, на початку зібрання, було повідомлене слово. Було сказано слово. Хто має уші, нехай слухає, що Дух мовить до збору. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І я хочу повідомити, що то слово є дуже важне. Я хочу сказати, що це слово є дуже важне. На початку було тут прочитане. Спочатку було прочитане. Слово, яке було для Ізаака. Слово, яке було для Ісаака. І Бог мовить такі слова. І Бог говорить такі слова. Не йди до Єгипту. Не йди до Єгипту. Але позостань на тій землі тимчасово. Але останься на тій землі тимчасово. Як обшоходінь. Як цей проходить. Яка тут є велика глибина. Яка тут є велика глибина. І коли я прочитаю то слово. І коли я прочитав це слово, то я відчув, що Бог тим словом мовить до мене. Я знав, що Господь говорить до мене в цьому слові. Він мовить: не йди до Єгипту, не йди до того світу. Він говорить: не йди до Єгипту, не йди до цього світу. То не місце для тебе. Це не місце для тебе. Але ти віц. Але ти знай, що ти на тій землі тільки пришодня місце. Що ти на цій місці є путешественник. Що там є інше місце. То там є інше місце. Але коли ми будемо відчувати, що ми пришоднями єстешми на тій землі. І коли ми будемо знати, що ми є прохожими на цьому місці. То Бог нам буде благословив. То нас буде Бог благословляти. І я вірю, що Бог нас хоче туди благословити. Я знаю, що Бог хоче нас тут благословити. Але в єлу. Але багатьох.
не патчи на то, що ми пригоднями єстечми на тій землі. Багато не дивиться, що ми тут є прохожими на цій землі. І живе так, якби ж ми тутай на землі були вічні. І багато живе так, якби ми на цій землі жили вічно. Но життя приходить дуже швидко. Но життя приходить дуже скоро. І прийде ще споткач там. І прийдеться зустрітися там. Є така пісня. Є така пісня. Не боюся я смерті, жити мертвим боюсь. І віче, коли я слухаю тієї пісні, то я вім. І знаєте, коли я чую цю пісню, то я знаю. Я не боюся смерті. Я не боюся смерті. Але життя мертвим боюся. Але жити мертвим боюся. Я вім, що тут на землі. Я знаю, що тут на землі. Я єстем пригоднім. Я є проходець цей. І ми всі єстемо пригоднями. Ми всі є цими подорожніми. Братя і сестри. Брати і сестри, нам треба патрити там, на небеса. Нам треба дивитися туди, в небеса. І того Бог від нас хоче. І цього Бог від нас хоче. Але що цікаве в тим слові? Але що цікаве в цьому слові? Ізаак, він відчував, що він на тій землі пригоднім. Ізаак знав, що він на цьому землі він є подорожній. Але мимо всього. Але не дивлячись на все. Йому були потрібні студні. Йому потрібні були ці студні. Йому потрібна була студня, з якої плинула вода. Йому потрібна була ця криниця, з якої якої текла вода. Браття і сестри. Брати і сестри. Ми сьогодні на тій землі єстешми пригоднями. Ми сьогодні на цій землі є подорожніми. Но нам потрібна жека води живої. Ано нам потрібна ріка живої води. Нам потрібна води, яка плине. Нам потрібна вода, яка пливе. І дійсно уж було повідомлено. І сьогодні було сказано. Через Духа Святого. Через Духа Святого. Щоб відкопати то, що ворог закопав. Щоб відкопати те, що ворог закопав. Може в нашому житті ворог закопав. Може в нашому житті ворог закопав. Може прийшов філістимлянин. Може прийшов філістимлянин. І він закопав студню. І він закопав цю студню. І ми бачимо, яка посуха. І ми бачимо, яка суша. Нема води. Немає води. Але Бог в тим слові показує. Але Бог в цьому слові показує. Що треба відкопати студню. Що потрібно відкопати студню. Якщо той ворог щось зробив в житті нашому. Якщо щось ворог зробив в нашому житті. Зробив шкоду, є гріх. Зробив шкоду, є гріх. І з внутрішнього нашого не плине жека води живої. І знутрі нашої не пливе ріки води. То треба відкопати. То треба відкопати. Треба той бруд відкинути. Треба цю грязь відкинути. І поплинуть жеки води живої. І попливуть ріки води живої. Братя і сестра, другий фрагмент Божого слова, який був читаний. Брати і сестри, друге місце, яке було читане. Там було показано, як прийшов пророк Божий Самуїл. Там було сказано, як прийшов пророк Божий Самуїл. І він побачив Еліаба. Він побачив цього Еліава. І він побачив на його зріст, на його вигляд. Він подивився на його вигляд, на його зріст. І мовить так собі. І говорить так собі. Запевнене той є помазанцем Панським. Точно він є помазаний Господній. Но не так бачив Бог. Но не так дивився Господь. І Бог мовить: "Ти не бач на його вигляд". І Господь говорить: "Ти не дивися на його вигляд". Дlatego, що я відкинув його. Того, що я відкинув його. Я бачу на серце. Я дивлюся на серце. О, яке велике слово Бог мовить. О, які великі слова Господь говорить. Якщо Бог відкинув його. Коли Господь відкинув його. Якщо. Якщо Господь відкинув його. То означає, що бачив також на нього. То означає, що теж дивився на нього. Бог хотів, аби він був помазанцем його. Бог хотів, аби він був помазанником його. Но побачив, що він, що он негодний. Но побачив, що він є негідний. Негодний, аби був тим. Негідний, аби був тим, на котрим є помазання Боже. На якому є помазання Господнє. І ми віємо то, що тут сталося. І ми знаємо, що сталося. Що помазання було дане. Що помазання було дане для Давида. Для Давида. Для того, який пізніше був королем. Для того, який пізніше став царем. І Самуїл вилав олеєк помазання на нього. І Самуїл вилав цей олей на Давида. Я вірю в то. Я вірю в це. Що Бог дійшого дня хоче вилати олей помазання свого. Що Господь хоче сьогодні виляти олей помазання на тебе. І дійсно теж було сповідане через Духа Святого. І сьогодні було теж сказано через Духа Святого. Кого послати? Кого послати? Бог шукає того, кого послати. Бог шукає того, кого послати. Де помазанці Божі? Де помазанники Господні? А Бог шукає. А Бог шукає. На кого вилати олей помазання? На кого виляти олей помазання? Але він патчи на серце. Але він дивиться на серце. Він патчи на серця. Він дивиться на серця. А як часто серця нарікають? А як часто серця нарікають? Як часто мовить же Пане? Як часто говорить Господи? Так тяжко є.
jest. Tak ciężko je. Ten wróg. Ten wróg. Tak namieszał. Tak namieszał. Już ręce opuszczają się. Że ręce opuszczają się. I tak stało się w tamten czas. I tak samo stało się w ten czas. Przyszedł Goliat. Przyszedł Goliat. Ten wielki wróg. Той великий ворог. Он так велу już zabił. Він стільки вже забив. І там прийшов до народу ізраїльського. Він прийшов туди до народу ізраїльського. До народу вибраного. До народу вибраного. Там, де був Саул. Там, де був Саул. Там, де був той, який теж був помазаний через Пана. Там, де був той, який теж був помазаний через Господа. Но у нього już не було тієї сили. Но в нього вже не було цієї сили. Już не було тієї сили, аби протистояти для того ворога. Вже не було в нього цієї сили, щоб протистояти проти цього ворога. І ми може часто бачимо. І ми може часто дивимося. Прийшов ворог диявол. Прийшов ворог диявол. Народ Божий боїться його, народ вибраний. Народ Божий боїться його, народ вибраний. А Бог бачить, кого послати. А Бог дивиться і говорить, кого послати. Хто стане проти тому ворогові? Хто стане проти цього ворога? І там знайшовся Давид. І там знайшовся Давид. Той, який довірявся Богу. Той, який довірявся Господові. Той, на якому було помазання Боже. Той, на якому було помазання Боже. І він прийшов і побачив, що там діється. Він прийшов і побачив, що там діється. Він не міг стати спокійно. Він не міг стояти спокійно. Він не міг тільки бачити, як той ворог лже народ ізраїльський. Він не міг дивитися, як цей ворог поносить народ ізраїльський. Але він пішов і повідав: "Я буду з ним вальчив". Він пішов і говорить: "Я буду воювати з ним". І що цікаве? І що цікаве? Он пішов вальчити з тим ворогом. Він пішов воювати з тим ворогом. І той ворог, коли на нього попатрив. І той ворог, коли на нього подивився. Віче, так, коли спойжуй на такого чоловіка, великий войовник Голіат. Так, коли ми подивимося на цього Голіафа, великий воїн, Голіаф. Я так себе то виображав, он мислав, що Ізраїль, якщо вистави. Він так само думав, що Саул, якщо їм виставить. То найвеликшого войовника. То найбільшого свого воїна. А іде Давид. А виходить Давид. Чоловік, який має в руці кий. Чоловік, який має в руці кия. І проце. І пращу. І там кілька кам'яні, ми віємо. Декілька камнів. І я собі застановлюю, що той Голіаф міг в той час помислити. Я собі думаю, що Голіаф міг в той час подумати. Велика образа. Велика образа. Но он побачив, так як на початку побачив Самуель на нього. Но він подивився так, як спочатку подивився на нього Самуїл. Побачив он такий невеликий. Подивився такий невеликий. Але он був тим, який довірявся Богу. Але він був тим, хто довірявся Господу. І он повідав таке слово: "Ти вийшов до мене з мечем". Він говорить: "Ти вийшов до мене з мечем". А я вийшов до тебе в ім'я Бога живого. А я вийшов проти тебе в ім'я Господа Бога. Браття і сестри, і ми віємо, що он взяв там 5 кам'яні. І ми знаємо, що він взяв цих 5 камнів. І той перший камінь. І той перший камінь. І ми віємо, що той ворог został поконаний. І цей ворог зразу ми знаємо, що він став переможений. Браття і сестри, якщо в нашому житті. Брати і сестри, якщо в нашому житті. Ми бачимо того ворога. Ми бачимо того ворога. То нема що бачити. То нема що боятися. Але треба вийти в ім'я Пана нашого Бога. Але треба вийти в ім'я Господа нашого Бога. І треба мати цей камінь. І треба мати цей камінь. Я називаю цей камінь камінь збавлення. Я називаю той камінь камінь спасіння. Камінь збавлення – це звичайство, яке сталося на Голготі. Камінь спасіння, яке стало, через яке прийшло спасіння на Голгофі. Там на Голгофі звичайство. Там на Голгофі спасіння. Браття і сестри, ми часто мислимо, для чого так тяжко є? Брати і сестри, ми часто думаємо, чого так тяжко є? Для чого мені так тяжко йти, так віле перешкод? Чого мені так тяжко йти, так багато перешкод? А я втеді так собі мислю. А я тоді собі так думаю. І виображам собі то. І так виображаю собі те. Як Пан Ісус Христос. Як Господь Ісус. Он шед там на гору Голготи. Він йшов туди на гору Голгофу. Но тяжко було. Йому тяжко було. Бо он треба нести той хрест. Йому треба було нести той хрест. Но он не затримався. Но він не затримувався. Для того, аби у нас було звичайство, браті і сестри. Аби у нас була перемога, брати і сестри. І я вірю, що Бог нас тут зібрав не випадком на тим місці. Я знаю, вірю, що нас Бог зібрав тут не випадком. Але он хоче, аби у нас віра була в серцях. Но він хоче, щоб віра в нас була в серцях. Я пам'ятаю останнім часом, яке слово Бог до мене повідав. Я пам'ятаю, як останнім часом слово було Бог до мене проговорив. І Бог мовив: "А ворог стараше".
І Бог говорить, а ворог старається стрілять стрілами своїми, стріляти стрілами своїми, аби умертвіть твою віру, аби забити твою віру. І мові, але віць, але знай, що ти маєш випосажитися, узброїтися, що ти повинний вдягнутися з словом моїм, словом моє, і віць, і знай, що сила моя, що сила твоя, що сила твоя в молитві, в молитві. Браття і сестри, я вірю в то, брати і сестри, я вірю в те, що Бог прагне, аби ми молилися, що Бог хоче, щоб ми молилися, аби ми віділи, що там на Голгофі звичайство, аби ми знали, що там на Голгофі перемога, аби ми не полягали на собі, аби ми не надіялись на себе, але щоб наші руки не опускалися, але щоб наші руки не опускалися, аби ми були помазанцями Божими, аби ми були помазанниками Господніми. І ще хочу вспомнити останній вірш, перед тим, як би не закінчив. І ще хочу пригадати останній вірш, як буде кінчати. І вірш, коли я то прочитавем, то книга Єзекіїла. Знаєте, коли це прочитав, це книга Єзекіїла? То є верс 22 і верс розділ 22 і верс 30. Це є розділ 22. 22 розділ Єзекіїла і верс 30. Шукаєм серед них мужа, який би потрафив знести мур і перед моїм обличчям стануть в виломі, ставляючи се за краєм, абим го не знищив, леч не зналазвим. І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду, і став би виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Віче, коли зараз так припоминаю собі те слово. Знаєте, коли я тобі пригадав це слово? То є одне з найсмутніших, не один з найбардій смутних версетів в Біблії. Це один із найсумніших віршів Біблії. Бог мові тутай. Тут Бог говорить. Що я всеред них всіх. Що я посеред них всіх. Всеред них, то значить всеред кого? Посеред них, то значить посеред кого? Посеред Ізраїля. Посеред Ізраїля. Посеред народу вибраного. Посеред вибраного народу. Шукавем тих. Шукав тих. Які потрафить знищ мур. Які можуть знести, можуть поставити мур. І перед моїм обличчям стануть в виломі. І перед моїм лицем стануть в проломі. Але далі мові, але не зналазвим. Але далі говорить, але не знайшов. Бог не хоче нищити. Бог не хоче нищити. Бог не хоче, аби нещастя прийшло. Бог не хоче, аби нещастя прийшло. Але Бог шука. Але Бог шукає. Где є цей чоловік? Де є цей чоловік? Где є цей, який стане в проломі молитви? Де є той, який стане в проломі молитви? Ми часто нарікаємо. Ми часто нарікаємо. І мовимо, для чого так є збор? І говоримо, чого так є в нашій церква? Чого так тяжко? Чого так тяжко? Чого так вело людей вколо? Чого так багато людей довкола? Гине. Гине. Чого катаклізми? Чого катаклізми? А Бог мови, а я шукам. А Бог говорить, а я шукаю. Я шукам того, який стане в проломі молитви. А я шукаю того, який стане в проломі молитви. Чи знайде Бог? Чи знайде Господь? Чи Бог дійсно серед нас знайдує тих? Чи Бог сьогоднішнього дня знаходить тих? Хто ж стоїть в проломі молитви? Які стоять в проломі молитви? Дійсно є час. Сьогодні є час. Хто дав нам Бог? Який дав нам Господь? Аби застановитися над життям своїм. Аби ми задумалися над життям своїм. Чи ми стоїмо в проломі молитви? Чи ми стоїмо в проломі молитви? Чи ми єстешми помазанцями Божими? Чи ми є помазанниками Божими? Но помазанцями Божими не в очах людей. Но помазанцями Божими не в очах людей. Не бачить так, як люди, що хтось є великий. Не дивитися так, як люди, що багато, що може хтось є великий. Але ходить в моці Духа Святого. Але ходити в силі Духа Святого. Я вім, що того Бог прагне від кощова своєго. Я знаю, що того Бог хоче від церкви. Аби ж ми не були тільки людьми, хтось мовьом. Аби ми не були тільки людьми, якими говорять. Але за якими стоїть Бог. Але за якими стоїть Господь. А Бог буде став тільки за тими. А Бог буде стояти тільки за тими. Хтось ходить в святості. Які ходять в святості. І тим може давати помазання своє. І тим може давати своє помазання. Нех Бог всіх на цьому місці благословить. Нехай Бог всіх на цьому місці благословить. Шукаймо обличчя Божого. Шукаймо обличчя Божого. І написане, що хто шука, то вірний Бог, і Бог да, щоб знайшов той, хто шука. І ми читаємо, що той, хто шукає, то вірний є Бог, і він дасть тим, хто шукає його. Нех Бог благословить. Нехай Бог благословить. Amen. Greetings to you all in the name of Jesus.
Приветствую вас всех. I'm really happy to be in your country today. Я очень рад быть сегодня в вашей стране. In fact, your village, Zbuzh, да? Особенно в вашем городе, Zbuzh. And I thank Pastor Russell for bringing me here in this village. Я благодарю, что меня сегодня привезли сюда. And I bring greetings from my family, which is in India. Я приношу сегодня привет. Я сегодня всем приношу привет из своей страны и от своей семьи. I'm staying in Korestin. А, я с института Korestin. I'm learning your language. Я учу ваш язык. I learned some of the words. Я уже выучил некоторые слова. I'm really happy. Я очень счастлив. It's interesting. Это очень интересно. And I love the food here. Я очень люблю вашу еду. I eat so much nowadays. Я очень много ем тут. So I want to take you to some of the words, encouraging words from the scriptures. Я хочу вас принести к некоторым словам из Библии. It's all about God. Это все будет про Бога. Our Creator. Нашего Творца. About the Spirit of God, which was in the beginning, in the time of creation. Про Дух Святой, который был с самого начала с нами. It's here in between us now. Он сегодня с нами, среди нас тут. The eternal life which we get from God. Вечную жизнь, которую мы получим от Бога. Is incomparable. Несравненно. I want to take to the scriptures, Isaiah chapter 40. Я хочу прочитать 40-й псалом от Исаии. Verse 31. 31-го виршика. Я просто прочитаю вам их. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила подіймуть, немов ті орли, будуть бігти і не потомлються, будуть ходити і не помучаться. This scripture says about waiting patiently upon God. Это віршик про терпіння Господа. I will tell a story about an eagle. Я розкажу історію про орла. A family of eagle, in fact. Про сім'ю орлов. There was an eagle, he eagle and she eagle. Була мама орел і папа орел. And they had three kids. І у них було три ребенка. And you know, eagles make their nest on the highest places. Орли делають свої гнезда на самих високих містах. Highest point of the trees. Самые-самые высокие из деревьев. Every day the mother used to go far places and bring food for the children. Мама летала в далекие края, чтобы приносить еду малышам. Every day she used to feed so much. Она каждый день их так много кормила. And the family was very happy. И семья была очень счастлива. But all of a sudden, но тут, one day, один день, the eagle орел took the child on her beak. Взяла своего ребенка beak. Клювом. And started to fly on the sky. И начала летать в небе. And the child doesn't know why his mother is doing it this way. И ребенок не понимает, почему мама делает это. And she was flying on the sky. Она летала в небе. And the child doesn't know what's happening. И ребенок не понимает, что с ней. Suddenly mother left the child on the air. Но тут мама отпускает ребенка. And the child was falling down. И ребенок падает вниз. Screaming, crying, what's happening with me? Он кричит, плачет, не понимает, что с ним. What's wrong here? Что тут? In our lives we have the same situation sometimes. В наших жизнях у нас бывают такие же ситуации. We are all alone. Мы также бываем одиноки. Falling down. Падаем вниз. Falling down. Падаем. The child doesn't know that he got a wing to fly. Ребенок не понимает, что у него есть крылья, которые помогут ему лететь. When he is falling down, he don't know how to use the wing. Когда он падает, он не понимает, как ими пользоваться. And he's all scared what is going to happen. Он боится, что случится. But you know, suddenly the mother takes the child from on her beak again to then puts it in the nest. Но тут внезапно мать подбирает ребенка, почти когда он бьется об землю и приносит его назад в гнездо. She does this to the, you know, other two childs as well. Она также делает остальным ребенком также.
And one day, і один день, these kids, they learn to fly. Эти дети научились летать. They can sense that their wings are there for them to help them to fly. Они уже чувствуют, что эти крылья для них, and что они могут ими пользоваться. The mother is very happy. She can see the child is flying. Матерь видит и радуется, что ее дети могут летать. And she takes the child on the higher level of sky. И она берет своих детей в самую высшую точку неба. Teaching the child new things every day. Учит детей новые вещи каждый день. Teaching to fly on the highest places. Учит летать в самых высших вершинах. A father in heaven does the same with us. Наш Господь делает так же с нами. He never leaves us alone. Он никогда нас не оставляет одни. Time when we are all alone and we feel that no one is there to care for me. Даже когда мы чувствуем, что мы сами самые одинокие. When you feel like we are orphans. Когда мы чувствуем, что мы как бессмертные. We feel that, oh God, you had promised me something. Oh God, you're my father. The scripture says that you're my father. Where are you now? Библия говорит, что ты наш Господь, ты должен быть тут. Но где ты? I can't see you, God. Я не могу тебя увидеть, Господь. But we need to understand that He is teaching us to fly. Но мы должны понять, что Он нас сегодня учит летать. We got wings. We got some wings on our. Мы имеем сегодня крылья. And He is teaching us to use it. И Он нас учит пользоваться. So that we can fly on the highest level of sky. Чтобы мы летели в самые далекие вершины with неба. With Him. С Ним. With Him. С Ним. We have to learn to fly, not to be in the nest. Мы должны научиться летать, не быть в гнезде. We are not born to be in the nest. Мы не рождены, чтобы быть в гнезде. Just spending our lives as it is going. Просто тратить свое время, просто. We have to jump out of the nest. Мы должны выпрыгнуть с гнезда сегодня. And let God teach you to fly. И чтобы научил наш Господь летать сегодня нас. Because nest is not your place. Потому что гнездо не наше место. The highest sky is your place. Самые вершины неба — это наше the место. The highest sky is your place. Самые вершины — наше место. And we looked in the life of Moses. Мы смотрим в время Матфея, Моисея. When he was in the desert, he was not knowing what's happening with him. Когда он был в пустыне, он не понимал, что с ним. He was not able to understand. Он не понимал. Why he's in the desert? Почему тут пустыня это? Once he was in the palace, but suddenly he's in the desert. Он был в замке, но тут он в пустыне. But God has a plan. Но у Бога всегда есть план. And in the later days, he was able to divide the sea into two. И позже он делал великие вещи. That's why he had the training in the desert. Потому и поэтому он имел тренировки в пустыне. I encourage all of you here. Я сегодня всех наставляю вас. Trust God. Доверяйте вашему Господу. He is your father. Он ваш отец. He can never leave you. Он никогда не оставит вас. He's teaching you to fly. Он учит вас летать. Use your wing. Пользуйтесь своими крыльями. Accept what he is doing in your life. Принимайте то, что он делает сегодня в ваших жизнях. When are you going to fly with him on the sky, highest sky? Когда-то вы залетаете с ним в самых вершинах неба. I would like to sing a song. Я бы хотел спеть песню. It says like God take me into your presence. Она про Бога, что он берет меня с собой. Where you are. Где мы будем вместе. Where you dwell. Where God's presence is there. Когда Господь будет со мной. Лечи мужи, лечи мужи, ту хе джахан, лечи мужи, лечи мужи, лечи мужи. Mujhe khinch le main
दौड़ूंगा तुझे ढूंढता हुआ तुझे चाहता हुआ मुझे खींच ले मैं दौड़ूंगा ले चल मुझे ले चल मुझे तू है जहां ले चल मुझे स्थान में तू मुझे ले चल आराधना मैं करता हूँ हर घड़ी हर पल तुझे ढूंढता हुआ तुझे चाहता हुआ मुझे खींच ले मैं दौड़ूंगा तुझे ढूंढता हुआ चले मैं दौड़ूंगा जैसे हिरनी पानी के लिए प्यासा मैं भी हूँ तेरे लिए जैसे हिरनी पानी के लिए प्यासा मैं भी हूँ तेरे लिए चाहता हुआ मुझे खींच ले मैं दौड़ूंगा Слава Богу. Ну якби не та вежа, та башня не строїлася, то ми всі почули б, як співає, і ми зрозуміли б, про що співають. Правда? Ну що зробиш так? Наше таке суспільство, земне таке життя, воно завжди міняється. От, Бог говорить, говорить все, а ми все своє щось про своє. Хочемо своє ім'я, хочемо своє щось своє ставити. От. Ну, тому так вийшло, що ми чуємо, співає людина, от, а ми її не знаємо. Ось це причина та башня, яка була воздвинута людьми. Я читаю вам місце із Слова Божого. 18 розділ Луки. Сказал также им притчу о том, что должно всегда молиться и не унывать. Говоря, в одном городе был судья, который Бога не боялся и людей не стыдился. В том же городе была одна вдова, и она, приходя к нему, говорила, «Защити меня от соперника моего». Но он долгое время не хотел, а после сказал сам себе, «Хотя я и Бога не боюсь, и людей не стыжусь, но как эта вдова не дает мне покоя, защищу ее, чтобы она не приходила больше докучать мне». И сказал Господь, «Слышите, что говорит судья неправедный? Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к нему день и ночь, хотя и медли защищать их? Сказываю вам, что подать им защиту вскоре, но Сын Человеческий пришед, найдет ли веру на земле?» І друге подобне писання сказано про хананейку, яка йшла за Господом і просила в нього милості, бо в її була дитина больна. Йшла за ним і кричить. І якби Господь, не чуючи неї, а учні заботяться, кажуть, отпусти її, бо кричить. Хіба Господь не чув, що вона кричить? Чув. Чув він її. Але далі... Каже мені, я тільки послав овцям дома Ізраїлєва. Вона приходить і просить знову за ним. Недобре взяти хліб у дітей і кинути собакам. Знаєте, які то образливі слова? Казалося, повернулася б і пішла. Ні, а вона далі йде. Так, Господі, але і вони її, як кришки, які падають со столу, Господь їх. О, жінко, велика віра твоя. Амінь. Я хочу, щоб наша віра крепла сьогодні. Ви знаєте, мене така була розбіжність, я не міг зорієнтуватися, куди мені поїхати. В одне місце я дуже хотів попасти.
Я довгий час там думав, як мені тут попасти в те місце. Друге місце теж здавна вже, мабуть, з місяць готувався туди. От. І ось сюди запрошення, дзвоник приїжджає. Ну, Господі, а що ж мені, як мені ось все розділити між собою? І я в сні дивлюся таке здання. І в тому зданні, ну так, десь сантиметрів 70-80 засипано пшениці, хлібом. І я думаю, Господи, це не наче, як ти сьогодні отут цей хліб приготовив. І я чую, як таке дає мені це з'яснення таке дається. І каже, говориться такі слова, що каже, треба, щоб оці люди, які на цьому місці, щоб взяли з собою додому. Чуєте, не тільки тут його поїсти, а й додому понести. І він цю їжу, як хто замітив, зауважив, то він спочатку починає подавати свою їжу. Той хліб його є. Каже до своїх синів, я чув, там є хліб в Єгипті. Треба йти, бо голод. Браті і сестри, є в багатьох людях голод, які жаждають чути Слово Божеє. І цей хліб від початку Бог посилає для твоєї душі. Амінь. Він посилає, але Слово Боже нам говорить, найде ли віру на землі? Ото притча про те, що завжди треба молитися і не унивати. А як же ж те не унили? Де воно подінеться те унинє, якщо довгий час молиться, довгий час кличе до Господа, а немає не видно, не пробліска. І кажеться, як часто кажуть люди, мабуть, мене Бог не чує. Ви знаєте, чує Бог, слава йому. Але в його є свій відрізок часу, свій час, врем'я є, свій промежуток, який він положив у твоїх молитвах, щоб ти доповнив часу твою. Амінь. Щоб ти її доповнив. Є люди, які часто довго моляться і кажуть, ну не можна рішити того питання. Не можна рішити. Довго моляться люди, кажуть, ну вже стільки молюся, кажуть, повинен Бог чути вже мене. Чує Бог тебе. Амінь. Чує Бог тебе. Але він хоче, щоб твоя віра не ослабила. Амінь. Хоча і медлі захищать, каже, але подам защиту скорих, каже Господь, подасть. Суддя такий був, який тільки за гроші міг щось зробити. А вона ходить і стукає. Ходить і стукає. Кожен день приходить. У дворах стоїть і стукає. Надоїла. Надокучила. Я встану защищу. Більше хай не приходить і не докучає. І Бог каже, чуєте? Що Бог каже суддя? Що каже суддя неправедний? Чи Бог не защитить ізбраних своїх, вопиючих йому день і ніч? Значить, що це таке день і ніч? Значить, є такі промежутки в житті людини, що вона й повинна вночі ставати. І вночі, не день і вночі молитися до Господа. Чуєте? Но, чи найде Господь віру на землі? Я хочу до тебе сказати, котрий тираєш віру, не тирай твоїй вірі. Хай вона крепне. Молися далі, продовжай далі. Чого було 7 разів бити до того моря, подивитися, чи нема там облака? Навіщо було? Та помедлі трохи, подожди трохи, побіжи і побачиш його. Нічого-то, чого-то 7 разів треба бити до того моря. Чого-то 7 разів треба було поклонитися, уконутися в воді, коли слуга сказав тому Німанові, вийшов від пророка, іди умийся з сім'ї Родани. Чого-то 7 разів треба було вмивати. Хіба недостатньо було разу? Достатньо було. Але чому-то Бог положив 7 разів. Амінь. І мав, треба, щоб була віра. Може не 7 разів, може і більше разів тебе треба молитися, але не тирай віру. Дух унилий сушить кості. А жива віра, вона досягає цілі, браття мої сестри. Може в тебе потерялася віра на спасіння. Знаєш, що Бог тебе чекає сьогодні. Він хоче, щоб ти осуществив на собі, який є добрий Бог. Прийдіть до нього, кусіте, який добрий Бог. Казати, коли їси яблуко,
і казати комусь, о, яке воно вкусне. На що не дати покуштувати його, вона не оприділить смаку і вкусу не скаже. А коли вкусить, о, да, це приємно. Брат, який говорив про себе, він не мав смаку. Казав, що добре, все добре, але не смаку не мав того. Не було запаху на життя. Але коли вкусив, який добрий Бог, він все покинув. Амінь. Все кидає людина, коли вкусить, який добрий Бог. Браті і сестри, ми будемо молити зараз до Господа. Ми будемо просити у Господа, щоб він повіяв своєю теплотою на нас. Алілуя, амінь. Щоб він Духом Святим запалив серця і знову дав натхнення молитися далі. Продовжати далі молитись, нести до Господа свою потребу, свою нужду. Я там читав багато записок. І дивлюся, то за батьків, то за матерів, то такі-такі інші проблеми. І довгий час то замуж хочете іти. Молися далі. Не унивай. Не унивай, і сповнить Бог Ізраїлєв твоє прошення. Стоїть там в храмі, молиться. Тільки губами, тільки шевелить устами своїми. А цей дивиться, дивиться і каже, доколі ти не витерзя от віна твого. А вона відповідає, я не п'яна, я жена скорбящою душою. Дай ісполнить Бог Ізраїлєв желання твоє. І Бог ісполнив. Амінь. Алілуя. Закриваємо наші очі і молимося до Господа. Хай Божа милость буде явлена. Амінь. Сельгара макала бара бакала мінеге клабарайса. Рене готелі мене сай джіндалі мене гейса. Амінь, ава отче. Алілуя сал бара бара балау диске бара мерту. Трон дара рахтала бакала бара бала мене гейса. Алілуя, амінь, ава, отче, пройди, Господі, по страну народу Твого, Боже, запали огню благодаті Твої, Господі, кожне серце, кожну душу, в ім'я Ісуса Христа, укріпи віру, Господь, народі Твоєму, в ім'я Ісуса Христа, хай благодать Твоє, Боже, в обільній мірі зливається, ава, отче, алілуя, амінь, ава, отче. І так я Господь живой, Бог, который проходящий на том месте. Я осматриваю каждое сердце, и те, которые дали стоят от меня. И я голосом любви своей зову вас к себе прийти. Ибо я приготовил тебе хлеб и воду. Мои перевязки и бинты есть готовы на этом месте. И я буду это делать в народе моем. Потому что есть некоторые враг ранил. И кто излечит душу твою? У меня есть пластырь для тебя. У меня есть лента Романауда. Я Бог, который оживляющий душу твою. Я дам тебе спасение. Ибо я привел тебя на это место. Чтобы открыть тебе, какой я благ и добр к тебе. Я Бог, который не сужусь с тобою. Но придет время к суда моего. А сегодня пока милость моя зову.
назову тебя. Приди ко мне, говорит Господь. Чем я удручаю тебя? Не враг ли удручает тебя? И ты томишься в жизни твоей. Кто даст тебе свободу? Кто освободит тебя, говорит Господь? Я, Ава Отче, который несущий жизнь твою на руках своих. Я продолжаю жизнь твою на этой земле. Но и жизнь твоя в руках моих, я прерву его. Но как пристанешь при лицо мое? И с чем пристанешь, когда пристанешь при лицо мое, чтобы дать чет? Я Господь, которому должно дать отчет жизни твоей. И если твои дела будут хороши, тогда я скажу, верный раб, войди в радость Господина своего. А если они плохие, то куда ты предоставлен идти? Пойдешь в погибель, говорит Господь. А ныне я собрал тебя на то место. Я говорю голосом любви своей. В твоему сердце, говорю, приглашаю тебя прийти ко мне. Я Господь, который дам тебе совет мой. Я тот, который полечу душу твою. Если ноги твои устали, я укреплю их. Если ты имеешь исцеление получить, я дам тебе его. Только имей веру во мне. Я говорю тебе о своей вере, который я имел у Отца. Я поверил Ему все. И Он дал мне власть. И сегодня я дал вам власть эту наступать на всякую силу вражию. Почему вы спотыкаетесь в жизни вашей? Нет силы, чтобы одолеть. Нет силы для того, чтобы переступить этот барьер. Враг поставил ссылки, чтобы улавливать. А я говорю тебе, обратись к Слову Моему. Обратись ко мне в молитве своей. Я открою глаза твои, и ты увидишь, как враг расставил ссылки, чтобы уловить мою волю свою. Я дам тебе право побеждать. Только приди ко мне, говорит Господь. Утомленные, изнемогшие есть на этом месте. Я укреплю тебя, говорит Господь. Есть те, которые далеко стоят от меня. Я голосом любви зову тебя, приди ко мне. Я дам тебе спасение, ибо оно совершено там, на Голгофе. Я дам тебе его. Это спасение. Так говорит Дух Святой. Так говорит Дух Святой. Аминь. Аминь. Не делай перевалу, говорит Господь, но неровные борозды. Ибо многие остановились на полпути в то время, как нужно совершать это странствование. И тогда, когда идет крушение, когда не хватает веры, не хватает ведения, как нужно приблизиться, как нужно взять эту мазь глазную, чтобы помазать очи, чтобы видеть. Не стой младенчество, ибо во многих станах великие застои. И посему сегодня встречаюсь с разными вопросами оккультных действий, разными вопросами духовной жизни. Люди не могут то решать, потому что младенчество. И так мало мужей, которые в совете неба. Доколе будет кремина стал меня этот застой, когда Дух Святой возмущает воду. Не нужно стоять с краю на берегу или только войти по лодыжке, отплыви на глубину благодати. Есть намного больше, есть прекрасное, но есть лучшее, Ава Отче, и стремись тему, что лучшее тебе дано. Прекрасная жизнь, аминь, кремида гломина, в Духе Святом, но ты должен возрастать и ревновать о лучшем, Ава Отче. Вчерашний день он ушел в вечность, а на завтра чем ты встретишь его? Когда кремина гломина предстоит брань, когда нужно встретиться с этими силами, нужно гименсу глормина, сила вдвойне, нужно помазание, нужна молитва за служителей, потому что многое зависит от них. Когда поддерживается передавание, когда есть покрытие молитвами, тогда приходит благословение для народа, тогда действует Дух Святой. И ныне кремина глайду сталмина, не нужно стоять в стороне, не нужно кремина сталмин преодолевать километры, там на месте выборе благословения. Построй разрушенный жертвенник по слову, не по стандартам человеческой мудрости, по стандартам Библии стройте жертвенники, и будет сходить огонь, и возрадуется народ, и будут восклицать сыновья и дочеря, и скажут, воистину посетил Господь дом Израилев. Нет, не время голодования, не время сетования, время прославления, крамина глайду сталмина, ибо старцы плачут, вспоминая славу прежнего храма, а ныне крамина глайду сталмина Дух Святой подводит к тому, чтобы снять свои одежды, снять свои украшения, ибо много
Бог их шеи не удерживает от жерелья гордости, в то время как Дух Святой дает священнические одежды, идет припоясание, аминь, кроманы Гелфора Гломина, доколе будете стоять на месте, когда криминогларду Шталмена враг осаждает кимина густами, а трубный зов раздается, крамен сурбери Громина, не время хромать, не время криминогламина томиться, но выйти и выбрать благословение, передать родам своим криминогларду Шталмен о том, как должен идти Господь среди народа. Аминь. Аминь. Аллилуйя. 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 Аво Отче Ребенегейзер. Воскинья слави Господа. Аво Отче. Аллилуйя. Сила Бога. Рабадалаба Дегейзен. Галдарабалаудес Кевен. Аллилуйя. Дуся ты. Аво Отче. Аллилуйя. Сила Господа. Сила Христа Ребенегейзен. Аминь. Аво Отче. Аллилуйя. Сила Барбалаудес Кевен. Воскинья слави Гермейзен. Аминь, Аба Отче. Аллилуйя, киндере Менгейзен. Аба Отче, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, дузили, Аба Отче. Крабатала барабараудес, аллилуйя. Аба Отче, Дух Святий, аллилуйя, сала бараудес, аминь. Прохоящий, аминь, аллилуйя. Аба Отче, торкнись каждого серця, торкнись каждой души, имя Ісуса Христа, излечь рани. Аминь, Аба Отче. Аллилуйя! Аллилуйя, сила Бога! Рабатала Бараудес! Воскинья слави Господа! Соверши! Соделай на том месте, Господь! Твою работу! Дай твой хлеб! Дай воду, Господь! Жаждущим, алчущим! Исполни благами! Файне регетала барабатала барауде! Воскинья слави Господа! Аллилуйя! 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 Ава Отче! Карбатала барабалауде! Воскинья слави Господа! Аллилуйя! Бери цю милость Божию! Бери цю Божу благодать! Помазання Господнє! Облекися в Божу силу! Ава Отче! Аллилуйя! Ава Отче! Одійся в одежу! Ава Отче праведності! Аллилуйя! Ава Отче! Кров завята! Халамарки тиріки таламара сунчер кебере гейзен. Істина моя ремене главдес, Ава Отче, кримене штаудес, амінь. Подається рибе шелдес, кебен, амінь, Ава Отче. Внімаючи, Ава Отче, да слышит рибе де главдес, що Дух говорит, ремене главдес, амінь. Ава Отче, открой серце Твоє, і я войду в нього, ремене главдес, амінь. І дам радость і втішення. Ніхто, Ава Отче, не отнімет його у Тебя, кремена Аудес, амінь. І Ти возрадуйся, возлікуєш, тому що Господь дав Тебе подарок. Ремене гейдес, Ава Отче. Как многим, Ава Отче, я хочу дать сьогодні подарки свої. Аминь, Ава Отче, как многих я влечу сегодня прийти в это место покаяния, ремене главдес, Ава Отче, и я зову сердце Твое, Ава Отче, и я хочу подать Тебе подарок, это жизнь вечная, аминь. Аллилуйя, слава Господу, аллилуйя, слава Иисусу Христу. Будьмо, брати і сестри, в молитвому состоянні. Ожидаємо від Господа. Хай це помазання маже нас, Господні. Амінь, Ава Отче. Хай наукріпляє віру нашу. Амінь, Ава Отче. Рибе де главдес. Учні казали, Господі, умножу нас віру. Ава Отче, як часто вона треба сьогодні для нас в житті нашій. Амінь, Ава Отче. А їй часто не хватає. Арбатала Барагейсен. Амінь, Ава Отче. Як часто ми шукаємо чоловіка, а хто б помолився, а хто б зробив це діло. Ава Отче. А є то, который на Христі сказав, совершилось, амінь. Аллилуйя, слава Господу, аллилуйя, слава Господу. Хай Господь благословить далі, Отче Небесний, продовжує собрання, Господь, Ава Отче. Продовж, Господь, амінь, Ава Отче. Духом благодаті Твої, Господь, проходь на цьому місці, силою Святого Духа, для істиняння, Ава Отче, для спасіння, для жизни вечної, аллилуйя. Ава Отче, ібо в Твоїх руках Тобі дана всяка влада на небі і на землі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хай буде благословене Твоє, Господь, ім'я, прославлене, возвеличене. Продовжуй собрання. Будь з нами. Амінь. Thank you.
Зібрання, воно продовжується, але ми вже йдемо до закінчення, і далі будуть молитви, будемо просити Божого благословіння. Але ще трошки порозмишляємо над Божим Словом. Майте зі всіма мир і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Знаєте, люди привикли щось бачити. І щоб бачити Бога, як сьогодні ми чули, ставлять ікони, поклоняються їм, звертаються до них. Але ми сьогодні маємо своїм серцем бачити Господа. Тому що Він є присутній на цьому місці і своїм Духом Святим промовляє до твого і до мого серця. Можливо, ти не замічаєш над собою праці Духа Божого, але Він говорить до тебе. Він продовжує говорити тому, що любить свій народ. А ми є на дорозі, ми є в пустині. Нас іде приготовлення, і Дух Господній сьогодні багато чого промовляв до нашого серця. Ми маємо бути чуткими, щоб почути, що говорить до нас Господь. Каже, майте мир зі всіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Написано, прийшли до Моїсея, Корей, Дафан, Авірон і Авнан. Вони прийшли і кажуть, Моїсей, Аарон, хватить вам, ви думаєте, що ви одні тільки святі? Ми і весь народ, який стоїть за нами, ми теж святі. А чого ви ставите себе вище народа Господнього? Хто поставив вас впереді? Чому ви йдете впереді? Чому ми маємо іти за вами, слухатися вас? Чому ми маємо підкорятися вам? Хто поставив вас впереді? Ми святі теж. І Моїсей, коли почув ці слова, падає на лице своє. А чому він впав? А тому, що він побачив ці люди, які називали себе святими, прирівняли себе до Господа, тому що він один святий. Але Моїсей дивився в їхнє серце, він бачив їхнє життя, завість, злоба, ненависть, жажда до влади.
Він, коли побачив це, впав на лице своє і каже: «Хватить вам, сини Левія, візьміть завтра вогонь, тих 250 чоловік, візьміть кадильниці і прийдіть до входу в скинію собрання, а Бог розсудить, хто святий, а хто ні, і кого поставив Бог, а кого ні». І ми читаємо, коли Корей, Дафан, Авірон, вони стояли перед Моїсеєм, то Моїсей каже: якщо ви, ну, помрете своєю смертю, так як всі люди, то не Бог ставив нас. А якщо відкриється земля і ви зійдете живими в преісподню, значить ви призрелі Господа. І якщо би запитати в Корея, коли ти йдеш до Моїсея, говорити з ним, коли ти йдеш і кажеш, що ми теж святі, чи ти думав презирати Господа, чи ні? Звісно, ні. Він йшов з правдою, на його стороні була правда, він за правду, за ним народ, 250 чоловік, які старейшини, люди імениті є, які підтримували його, вони йшли ззаді за Кореєм. Він ніколи не думав в своєму розумі, що він йшов проти Бога. Але коли відкрилася земля, і вони зійшли живими в преісподню, було пізно понімати. Моїсей говорив правду: ви презрели Господа. Прежде всього імейте мир со всеми і святость. Щоб в тій святості ти побачив Господа. Щоб люди, які дивились на тебе, бачили святого Бога. На другий день написано, прийшли євреї до Моїсея і кажуть страшні слова: ви умертвілі народ Господень. І коли почув ці слова Моїсей, каже до Аарона: бери кадильницю, біжи в стан, бо пішло пораження. Дух бунта, який підняв Корей, який підняв Авірон і Дафан, написано, що цей бунт, чи не написано, а цей бунт ми бачимо, що возбудив серця людей. Вони прийшли до Моїсея, кажуть: ви умертвілі. Вони в цьому не побачили руки Господньої. І пішло пораження, і Аарон побіг в стан і став між живими і мертвими, і заступив їх, і 14 700 чоловік впали мертвими. І тоді у тих гнів Господній: майте святість. Народ пішов за тими, які піднімали, які бунтували, які були проти Моїсея. Задається питання: хіба Моїсея несли в пустині? Хіба він не йшов сам так, як йшов весь народ? Його не несли, він так само мав жажду, він так само йшов, втомився, він трудився, він йшов серед того народу. А вони підняли бунт проти нього і кажуть: а де та обітована земля, яку ти обіцяв? Де молоко, де мед? Вертаємося в Єгипет. Каже: глаза всіх людей ти осліпів. Але Моїсей ішов, бо вів його Господь, бо впереді ішов Бог, бо вів своєю рукою цей народ Господь, слава йому. Але каже: ви маєте мир і святость, без якої ніхто не побачить Господа. Ми читаємо і сьогодні чули про Ніймана, який послухався маленьку дівчинку, яка сказала, що там є пророк в Самарії, іди туди. Коли він пішов до того пророка, коли він йшов туди, він думав, він складав плани, так і так буде. І коли він підійшов до того будинку, чи до того місця, де живе Нійман, де живе Єлісей, Нійман, коли підійшов туди, він уявляв картину, як це буде. Вийде пророк, покличе ім'я Господнє, покладе руки і зійде проказа. А біля хати нікого немає, ніхто його не зустрічає, хоч він поважний гость, але ніхто не вийшов. Вийшов один раб, слуга, і каже: іди окунися в Йордан. Він розгнівався і пішов. По дорозі слуги просили його піти окунутися в цей Йордан. І коли він окунувся, він вийшов із води, став чистий. Бог явив свою славу і каже такі слова Нійман. Каже: а тепер тільки я впізнав, що немає ніде Бога, як тільки в Ізраїлі. І ми тепер понімаємо, чому Нійман, чи Єлісей, чому не вийшов, не зустрів Ніймана. Якби було так, як думав Нійман,
він просто повернувся б до себе туди, в свою країну, і сказав би: «Да, там є старий чоловік, який молиться, кладе руки і получає йому здоровлення. Ідіть всі до нього». Я не знаю, чи він побачив Бога чи ні. Але в той момент, коли він виходив з Йордану, він все зрозумів. В Ізраїлі є Бог. В Ізраїлі є Бог. Єлісей явив святость. Він не показав на себе. Не вийшов, не зробив так, як думав Нійман. Він йому показав на Бога. І коли Нійман прийшов, каже: «Дайте землі. Скільки може знести 2 лошака? Я приїду в Сирію. Я виложу ту землю на свою землю. І стану, буду поклонятись живому Богу». В один момент він зрозумів, що є Бог в Ізраїлі. І каже: «Хай вибачить мене мій пан, коли я зайду в дом Римона. Я мушу заводити туди царя. Він буде опиратися на мою руку, і ми маємо поклонитися Римону. То хай вибачить мене Господь в цьому випадку». В один момент Римон не став Богом. В один момент, коли він вийшов з води, він зрозумів те, чому він кланявся, де він поклонявся, то не є Бог. Є Бог в Ізраїлі. Алілуя, амінь. Приходять на Йордан до Івана і кажуть: «Хто ти?» Іван проповідує. Люди, які стоять, чують слово, яке говорить Іван. Воно не просто говориться, воно торкається сердець людей. Воїни кажуть: «Що нам робити?» Простий народ каже: «Що нам робити?» Митники приходять: «А нам що робити?» Іван просто говорить слово. Приходять фарисеї, книжники: «Хто послав тебе? Звідки ти? З якого ти братства? Хто направив тебе? Хто єпископ твій?» Але Іван каже: «Я голос волаючого в пустині. Все, що вам треба, я показую на Господа. Приготовте дорогу для нього. Святость Божия». Амінь. Крамінеглайда, шалілуя. Як важно сьогодні народу Господньому показати на Бога, щоб він не побачив тебе, твоє я, твої вчинки, твої діла, твої звички, які показують тебе і підносять тебе. Покажи сьогодні Ісус. Амінь. Він сьогодні є в цьому собранні, Аба Отче, і говорить до твого серця, амінь, щоб ти побачив своє життя і направляв до Господа. Аба Отче, перед нами молитва. Ми зараз будемо молитися за тих людей, які ще не є примирені з Богом, які не віддали своє серце для Христа, а в їхньому житті проходить боротьба, тому що Бог кличе до спасіння. Це не просто зібрання пройшло, закінчиться, і ми розійдемося в свої доми. Сьогодні дехто має зустрітися з Господом, має побачити Ісуса, хоч його не видно тілесними очима, але він сьогодні присутній Духом Святим і кличе тебе до спасіння. Аба Отче, його милость обновилась над тобою в цей ранок. Ти є на цьому місці, тому що він привів тебе. Не хтось запросив, ні хтось покликав, а Бог привів тебе, щоб дати покаяння для твоєї душі. Амінь. Раміне глойда, шалілуя. Я пригадую своє життя, коли я каявся. Я був гіркий п'яниця, я був далекий від Бога, я не знав, що є покаяння, що є нове життя, я бачив віруючих людей, але я не розумів цього. І одного разу я вертався додому і ліг зайшов до одного друга і ліг на літній кухні на дивані, щоб переночувати, не йти п'яним до хати. І коли я там ліг ночувати, я прокинувся близько 12-ї години ночі, можливо, час. І коли я прокинувся, почав згадувати своє життя. І коли я почав згадувати, знаєте, мені було 27 років, і не було що згадати. Другі можуть згадати щось гарне, хороше, добре, а я дивився, мені немає що згадати. Я прожив майже половину життя, і нема про що згадати. І прийшла ясна думка, чітка: хто дав тобі право так жити? В кімнаті, де ти живеш, не вивітрюється перегар, стомилась твоя дружина,
мати стомилась, да і ти сам стомився. І такі ясна, чітка думка прийшла. І я думаю, Господи, що мені далі робити? Як мені жити? Нікого немає, хто б допоміг би мені. І я в той момент сповз з того грязного дивана і став на коліна. Я 4 дні не був вдома. Не знали, де я буваю, що я роблю. Але я вертався і так в тій кімнаті. Я сповз на коліна і став молитися. Я не знав, що казати, як говорити. Я не вмів молитися, але почало говорити моє серце. Уста як банди шепотіли, а я говорив, Господь, якщо ти є, поможи мені. І я піднявся з колін, короткі слова, але почув їх Господь. Я піднявся з колін, мені стало легко. Я не знав, що відбувалося. Тепер я розумію, ті коротенькі слова почув Господь і дав покаяння, слава йому. Я 15 років курив, 10 років випивав, але в один момент прийшло звільнення для моєї душі. Алілуя, амінь. Сьогодні кличе тебе Господь. Він бачить твоє серце. Він знає стомлене життя твоє. І кличе тебе. Прийдіть до мене. Струджені, знеможені, обтяжені. У мене спокій. Амінь. У нього є благословіння для твоєї душі. Аба, Отче, в нас на устах тихенька молитва. Ми просимо Господа, щоб являв свою силу і славу. А кого кличе Господь, ви можете пройти наперед, схилити свої коліна перед ним, і він дасть перемогу тобі. Аба, Отче, раміна глайда, шалілуя, амінь. Битва йде за життя твоє, боротьба за душу твою, амінь. Раміна глайда, шалілуя. Якщо ти є на цьому місці, підніми свою руку, Аба, Отче, є Господь, який має владу дати покаяння тобі, амінь. Раміна глайда, шалілуя. Де ти є, підніми свою руку, Аба, Отче, і Бог дасть тобі силу зробити цей крок. Алілуя, амінь. Раміда глауда, шалілуя. Ми бачимо, як люди підходять сюди, схиляють коліна свої, а ти стоїш на своєму місці. Пам'ятай, біля твого серця стоїть Господь. Алілуя, амінь. Він кличе тебе, Аба, Отче, він хоче дати тобі вічне життя, дати спасіння твоїй душі. Алілуя, амінь. Раміда глауда, шалілуя. Перемога була звершена на Голгофі, алілуя. А сьогодні вірою прийми своє спасіння і схили коліна свої, амінь. Кербадала береглойда, шалілуя, амінь. Лергітала береглойда, шалілуя, Аба, Отче. Блудний син, де ти є? Стомила твоя доля тебе. Твій шлях, він сьогодні не радує тебе. Прийди до Ісуса, у нього краще життя, Аба, Отче. Переміду дай своє життя, миром наповнить. І дай силу для боротьби, алілуя. Рабіда глойда, шалілуя, амінь. Хай Бог благословить. Арбадалай сулормен готалауда, шалілуя. Аба, Отче, можливо, алкоголь стомив тебе. Біля тебе стомилась твоя сім'я. А сьогодні є вихід, алілуя, амінь. В крові Сина Божого, алілуя, амінь. Жертва Голгофи недаремна, Аба, Отче, бо Дух Божий трудиться над твоїм серцем, алілуя, амінь. Рабіда глойда, шалілуя. Алілуя, Аба, Отче, чиясь відповідь на колінах, алілуя, амінь. Аба, Отче, чиясь мати сьогодні підніме руки до неба і скаже, почута молитва. Рабіда глауда, шалілуя, не опускай руки, а піднімай до неба. Перемогу дає Господь, амінь. Рабіда глойда, шалілуя, Аба, Отче, клабіра гітаре медалауда, шалілуя, амінь. Борги мало глойда, Саба, Отче. Є боротьба в твоєму серці, але Бог кличе тебе, Ісус. Арміда гес праманус, алілуя. Прийди до нього, Аба, Отче. Він хоче дати радість тобі, перев'яже рани твої, і зціли твою больну душу, Аба, Отче, і дасть тобі спасіння, алілуя. Ларбіда лаудаш, алілуя, амінь. Аба, Отче, алілуя. Пам'ятний день цей буде для тебе, тому що твого серця торкнувся Ісус, амінь. Аба, Отче, лабіре глойда, шалілуя, амінь. Арбадалай суфлормен готалауда, шалілуя. Аба, Отче, алілуя, Дух Божий, амінь. Молимся, молимся, брати, сестри. Дух Святий звершує працю. Якби ви побачили, як вони падали на коліна, і сльози летіли на землю.
це відбулася зустріч з Богом. Може, сьогодні гріх тебе пов'язав, чуєш, ти стомлений, совість тебе засуджує. Не соромся, біжи сьогодні, схили свої коліна перед Господом, скажи йому все. Він той друг, який все зрозуміє. Може, ніхто не бачив, ніхто не знає, може, то є таємниця, але ти схились перед Господом. Будьте чуткими, брати, сестри, я чую, Дух Святий працює. Алілуя, йде праця Духа Святого. Чуєте, спішать, спішать, входити в цей ковчег спасіння, ще відчинені двері тобі, чуєш? Може, це останній раз, може, це останній день для тебе. І сьогодні це останнє служіння цього року. Ось тут на вулиці, але ще Дух Святий тебе кличе, спіши. Спіши, воно буде пам'ятним для тебе. Для тебе відчиняться двері спасіння. Ще йдуть, молимся, усилює молитву, брати, сестри. Це не спектакль, закривайте оченята. Просіть, плачте з плачущими. Може, чиєсь мати плаче, скільки поступило записок. І просять, помоліться, помоліться, помоліться. Скільки дякують, одна мати написала, мені дорогий цей збуж, бо мій син тут покаявся, а ще чоловік ні, помоліться. Брати, сестри, ми молимося, хай Бог сьогодні дарує таким спасіння. І ще схиляються, схиляються ще коліна, усилює молитву, хай Бог сьогодні рятує, хай Дух Святий не дасть стояти на місці, хай Він веде їх сьогодні до покаяння. Чуєш, тебе чекає на цьому місці Ісус Христос. Тебе чекає Ісус Христос, зустріч сьогодні з Ним відбудеться. Алілуя! Чекає, спіши, спіши, швидше пускайте, пускайте, брати, сестри. Іде праця Духа Святого. Він веде, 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 брати, сестри. Це веде Дух Святий. Недаремно лилася кров Ісуса Христа. Пускайте там, зліва, справа. Ідуть, дайте можливість проходити. Ще, ще схиляються. Ще не всі чуєте. Я чую, Дух Святий каже, ще є багато таких, яким сьогодні потрібно схилитися тут. Бо це ваш день, чуєш, для тебе цей день назначив Бог. І спіши, не відкладай на завтра, а сьогодні спіши. Ще це число зростає, молодші, старші хлопці, дівчата біжать. Чуєте, пропускайте, пропускайте, ще там ідуть. Сестри, брати, молитва має силу. Алілуя! Вона рухає, чуєте, вона рухає, вона веде. Спасаюча сила Господня, вона діє на цьому місці. Алілуя, алілуя, це число зростає, чекає тебе Господь. Швидше, чуєш? Ще одна хвилина для тебе. Чуєш, подаровано Господом, не піди з цього місця. Не йди з тим тягарем, скинь його в ні Ісуса Христа. І ти побачиш милість Господню. Алілуя, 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 я Господь, брати і сестри, я відчуваю, як Дух Святий діє. Амінь, іде прощення, чуєте, примирення, голгофська жертва, заступнича молитва Ісуса Христа, Він пав лицем до землі і молився, чує, за тебе капали ті святі сльози і кров на ту землю, щоб сьогодні ти примирився з Богом. Хто ще не встиг? Ще чекаємо, де ви є? Ще хто не встиг, ще й даємо хвилинку. Будь ласка, йде молитва, брати, сестри, продовжуємо, продовжуємо. Я знаю, не для однієї мами цей день буде пам'ятним. Тому що донька повернеться, обніме свою маму, скаже, мамо, я примирилася з Ісусом. Я сьогодні мала зустріч, чий же гріховний камінь паде з твоїх грудей. Молимося, молимося, брати, сестри. Я чую, ще хтось є. Де ви є? Хто ви є? Чи молодші, чи старші? Я чую, Дух Святий каже, ще когось він чекає. Пускайте ось там. Ось там пускайте, спішіть. Спішіть, пропускайте швидше. Швидше дайте можливість прийти. Ще хтось є, де ви є? Де ви є? Швидше ставайте тут. Проходьте сюди вперед. Тебе чекав Господь, чуєш? Виглядав тебе Господь. Може, довго стукав твоє серце, але сьогодні відчинив, відчини двері для нього. Алілуя! Алілуя! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Ще хтось є, я чую, Дух Святий каже, ще є такі. Це для тебе, чуєш, це для тебе сьогодні час. Цей день
подарував Господі це сонечко світить, щоб зігріти тебе благодаттю Господньою. Ти стомився, гріх тебе стомив до краю. Спіши, спіши, я дивлюся, навіть діти схиляють коліна. Чому Дух Святий, він стукає. Відчини, не будь байдужим, відчини для нього двері серця. Алілуя, слава Ісусу. Слава Ісусу, молимося, молимося, брати, сестри. Продовжується праця Господня. Брат свідкував, він тільки став на коліна, говорило серце, але повернувся додому новим, чуєш? Ти повідаєш, підеш додому новим. Ти будеш летіти, тому що крила віри подарує тобі Господь. Алілуя, слава Ісусу, слава Ісусу. Йде молитва, ще там, дайте можливість, ще проходять, ще. Чуєте, я чую, праця Духа Святого продовжується. Ще Бог звільняє, Бог бачить тебе, де ти стоїш на тому місці. Тебе тримає ворог, не хоче пустити. Спіши, іди до нього, іди. Ти зробив один крок, продовжуй далі. Іди далі за Ісусом. Алілуя, слава Ісусу. Благословен Господь. Молимося, брати, сестри, усилює молитву. Слава Ісусу, алілуя. Алілуя, хвала тобі, Дух Божий, кребеного колебере найдеш, алілуя, амінь. Господи, ти являєшся свою милость, слава Отче, рабіде глаудеш, алілуя, амінь. Герба дала берега, туре мене лаудеш, слава Отче, каже Слово Боже, на подвиг душі своєї он буде смотреть з довольством, амінь. Рабіде глаудеш, алілуя, он праведник, раб мой, оправдає многих, алілуя, і гріхи їх на себе понесет. Алілуя, амінь. Рабі да глойдеш, алілуя. Ми дякуємо тебе, Господь, за спасіння, за милість, що ти даєш покаяння. Алілуя, що ти торкаєшся серця. Рабі да глойдеш, алілуя. Хто ще нуждається в покаянні, ви можете пройти, амінь. Кличе Господь. Рабі да глойдеш, алілуя. Проходьте, Дух Божий кличе до спасіння. Алілуя. Арміне гес праманус, алілуя, амінь. Ава Отче, ах, милость Божия, рабі да глаудеш, алілуя, сила Господня, вона ще трудиться в собранні народа Божого. Рабі да глаудеш, алілуя, його потоки, вони сьогодні наповняють серце твоє, алілуя, даби ти відчував перемогу, Ава Отче, подтверджена вона на Голгофі, алілуя, слава святому, амінь. Рабі да глаудеш, алілуя, герба да лаберегута, рабі да глаудеш, алілуя, амінь. Ава Отче, милость Господня, алілуя. Слава тобі, Дух Божий, крабіде гета леберелойдеш, алілуя. Благослови, Господи, ти бачиш цих людей, які схилили коліна свої перед твоїм лицем, амінь. Вони чекають, Господи, вибавлення, алілуя, від цієї темряви, від гріха. Хочуть мати світло в житті своєму, Господь, а ти є світло наше, алілуя. Я прошу тебе, зніми всякий тягар, Аво Отче, всякий гріх іменем Ісуса Христа, хай прийде прощення, звільнення і радість спасіння, алілуя, бо ти благословляєш, слава тобі, Аво Отче, благослови надалі, Господи, кожну душу, яка схилила коліна свої перед твоїм лицем, Боже, будь їхнім ходатаєм, защитником, Господь, в житті їхньому, наповни Духом Святим, алілуя, хай твоя сила припояшує, Господь, та вони йшли і несли вістку Євангелія, алілуя, даби вони були святі, Господи, в житті своєму і тебе прославляли, алілуя, амінь. Ми дякуємо тобі за все, Боже, що ти благословив і устроїв, і надалі ці молитви благослови, а тобі хай буде слава повіки, амінь. Підніміться, будь ласка, на ноги, дякуємо. Брати, сестри, ми зараз будемо ще молитися. Сестри, брати, вчора і навіть сьогодні рано дуже багато поступило прохань. Вчора ввечері з Аргентини телефонують і просять молитися за наш край.
і моліться за нас. З Німеччини телефонували Марія, Саша, Віктор, пухлина в голові, Саша, депресія, Люда за сім'ю, з Місау телефонували. І один браток дуже просив, внука зв'язав сатана. З Красноярська телефонувала одна жінка, дуже сильно просила помолитися за очі доньки, тому що зір кожний день падає, дуже вже погано бачить. Телефонувала вона, молилась за сина, і Бог я вмилість, дуже багато записок подавали. І я перечитував, які дякують Богові, що минулих служінь їх Бог уздоровлював. Один брат навіть телефонував з Херсона мені і каже: брате, не забудьте, я вас дуже прошу, скажіть там на загальному служінні. Я, каже, за Пасху дивився оте служіння диск. І коли молилися за хворих, у мене 11 років пахова грижа. Де не звертався, ніхто нічого не міг допомогти. І якраз, каже, коли я дивився, то на Пасху було служіння, і як молились за хворих, той момент Бог мене уздоровив, і все, каже, зникло. Сьогодні я повністю здоровий. І ще таких багато, що бачите, тільки по дисках дивляться, Бог уздоровлює. Сьогодні Він є присутній Духом Святим на цьому місці. Алілуя! Він буде уздоровлювати тих, хто тут нуждається. Хто нуждається в здоровленні, підніміть руки. Добренько. Бачите, тут платків багато передавали. Зараз Дмитро Березюк приведе до цієї молитви. Хай Бог благословить. Будемо молитися. Брати та сестри, скажемо ще раз славу нашому Господу. Ви знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, 11 розділ Пізнання апостола Павла до євреїв, 4-м стіжком там написано, що Авель приніс вірою жертву Богу. Він получив свідоцтво, що угодив Богу. Йому Бог засвідкував, що він угодив йому. І він говорить нам ще. Що ж говорить через тисячолітня Авель? Через тисячі років, що говорить Авель нам сьогодні? Він говорить нам сьогодні, я так думаю, люди добрі, брати та сестри, моя жертва така маленька, порівняно з жертвою Господа Ісуса Христа. Вона дуже маленька. У мене не було Євангелії, у мене не було Біблії, у мене не було Слова Божого. Я приніс жертву Господу, і Бог угодив цим жертвою. А яка жертва Ісуса Христа? Яка вона сильна? Яка вона всемогуща? Амінь. Алілуя. Порівняно моєю жертвою. Люди добрі, вірте в жертву Ісуса Христа. Люди добрі, подивіться на Голгофу, на рани Ісуса Христа. Вона тисячі разів більше за мою жертву. І цією жертвою ви оздоровуєтеся. Цією жертвою будуть благословіння. Мир, радість і спокій. Алілуя. Дійсно, брати та сестри, він взяв наші хвороби, він взяв наші немощі, він взяв наші всі недостатки, ранами йому. І зцілилися. Алілуя. Алілуя. Слава Богу. Амінь. Алілуя. Тут є багато, як було сказано, що зір уже тирають. І Оксана, яка 24 роки має, і лінзи носить. Сестро дорога, брати дорогі, дорогі сестри, на цьому місці Господь. Амінь. Алілуя. Всі молитви про своє ім'я Господа Ісуса Христа. Браття будуть молитися, ми будемо молитися. І ви тільки положите руки на свої хворі місця. Я зауважую, які ви подимали до неба. Амінь. Алілуя. На ці руки будуть положені руки Ісуса. Алілуя. А що ми будемо робити з вами? Зараз ми послаємо ім'я Ісус на ваші хворі місця. Амінь. Алілуя. Чуєте? Зараз пошлемо ім'я Ісус.
якого б'єси бояться, а трепешме іменем Господа Ісуса Христа, вся вселенная, тим паче ця хвороба ваша. Амінь. Алілуя. Брати всі, пошлють на ваші хворі місця. Ім'я Ісус, ваша ціль тільки. Положи руку свою на хворі місця і став Господа зроблення. Ми всі молимося. Скажемо вічно алілуя к Ісусу. Хвала йому. Хай Дух Святий діє. Дух Святий працює. Молимося. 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 Алілуя. Алілуя. О, сила Духа. О, сила Духа. О, сила Духа. Амінь. Алілуя. Алілуя. О, Ісус. О, Ісус, слава тобі, Господь. О, наш Господь, коснися благодатью неба. Алілуя. Алілуя. Слава тобі, Ісус. Коснися благодатью неба. Кров'ю Агнця. Кров'ю Ісуса Христа. Кров'ю Агнця. О, сила Духа. Сила Агнця. Сила Божая. Амінь. Алілуя тобі, Ісус. Кербатала мене хаде самі. Син Бог. Амінь. О, Ісус, алілуя. Хвала тобі, Господь. Боже наш. Наш Господь. Слава. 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 Ми послали ім'я Ісус. Слава. Алілуя. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Слава Ісусу. Алілуя. Господь, подивись на ці записки, взглянь на ці речі, Ісус, які держать браття, Господь. Тут є горі, біди, нещастя, переживання, сльози, безсонні ночі. Господі, взгляни на ці записки, взгляни на ці дома, взгляни на ці сім'ї, подивись на ці речі, Ісус. А також, Господі, ті, які піднімали руки до Тебе. Амінь. Алілуя. Що вони хворі. Господі, ми посилаємо Твоє ім'я і Ісус. І Ісус. Там, де положи руки, ім'я Ісус. Алілуя. Алілуя. Ім'я Ісус ісцеляє. Амінь. Алілуя. Ім'я Ісус дає благословіння. На ім'я Твоє, Господь, будь у матку старай народи. Слава Тобі, Ісус, амінь. Алілуя. На ім'я Твоє хай бувають наші сестри, наші брати і всі присутні на цьому місці. Ми послали ім'я Ісус. Там нема місця хворобі. Амінь. Яка б ти хвороба не була, нема ти місця. Ім'я Ісус оздоровляє всякі хвороби. Алілуя. Алілуя. Нема різниці, чи рак, чи туберкульоз, чи ще хворі ноги, чи кістки, чи золобі. Ім'я Ісус ісціляє. Амінь. Алілуя. Алілуя. Браття, сестри, славте Господа. Алілуя. Забудьте за свої хвороби. Забудьте за свої негаразди. Ім'я Ісус. Ім'я Ісус прийшло до вас. Амінь. Алілуя. А нашу Богу слава. За оздоровлення, за благословення. Подяка, хвала. Амінь.